просто як пес, який біжить за вантажівкою. Mm-hmm. Я не знаю, що робити, коли нас дожинують. О, в нас вже майже завершені драфти, ми бачимо Фуріон. Фуріон, до речі, що, йому там трошки ентатого піднерфили, але сильний, я думаю. І як керрі, те, що тобі піднерфили інта, і трошки важче стало кесити, він і так всіх по кесу перебивав дуже сильно на міді, тому це не сильно впливає, я думаю. І думаю, що це просто хороший керрі зараз на фоні того, що занерфили Луну, занерфили Верку, занерфили Мірану трошки, але все ж таки є найменше, мені здається, Мірана там не зазнала. Ну так, рейнджів дуже відчутно торкнулися, бо вони просто сяяли на інтернешнлі, це було логічно. Та все продовжиться. Я думаю, що все одно в нас будуть продовжувати рейнджовими керрі грати. І ну, Фуріон... той самий нерф Фуріона, це, ну, мені здається, дуже мінорний нерф. Ну, типу, що там МС, так, трошечки ХП на інті, але все це на інті. Ну, угу. Все це на ньому. Все одно ж ти фармиш як раніше, як ненормальний, все одно в тебе ті самі артефакти. Думаю, що це прям хороший зараз керрі. І ми бачимо, що, скоріше за все, це буде саме Фуріон першої позиції, якщо що, тому що там є вже і Air Spirit, і Гепанго в драфті, скоріше за все, саме вони посядуть другу та третю, відповідно. Ну, а стосовно Beast Coast, ну, є Марс для Віспера, є Марс Віло комбінація, є інвокер на мід, да? І лишається в нас для Пайка там керрі-герой якийсь, побачимо, на чому він хоче зіграти. Луну все одно банять. От навіть оці нерфи, нехай не значні, але мені здається, ну, овер-павер. Ні, так... Що Луна, що ВР-ка, ну, вони як були страшними, так вони їми і лишилися. Медузу відправляють в бан. Ой, Фенікси добирають, да. Да, Фенікси беруть, і ВР-ка врешті-решт лишилася. Як герой, потенційно, можливо, і на ній можна зіграти, так? Ні, мені здається, тут прям важка для неї гра, для ВР-ки. Через що саме? Просто що вона вразлива, ти маєш? Фенікс знову сідає, Фуріон тебе б'є, зачиняє в деревах, ти страждаєш. І на версії, да, там прям суттєво вона зазнала, мені здається, найбільше. От якщо казати там про Мірану, мені здається, то вона найменше занерфилася. Верка, мені здається, найбільше з трьох цих героїв, ну, принаймні. У кого вищий пікрейт, так завжди працює. Ну, да, да, да. Готуйся, просто дівчинко. Тепер, і коли ти повершот натягуєш, не стріляє, і шкода зменшена, і кулдаун збільшений, і пофармити вже не так комфортно, ти не можеш вже прийти там на еншентів просто на двійку. Вихор натиснути. В інвізі не побігаєш. Не побігаєш тепер. Якщо здіспелили, то здіспелили. І врешті-решт, да. Багато неприємностей. Ну, насправді, от те, що ти кажеш, мені здається, це найменш вагомий такий, те, що там вистачає. Ні, я про те, що в цілому... Тому що Аганім там і не те, щоб збирався. Ультраімбою ти не будеш, як тут раніше. Тут фішка ще й в тім, що і на додачу ж Глейбнір занерфили суттєво. Ну, так, так, так. Це найбільш занерфаний артефакт, а ВР-ка через нього грала виключно, тому... І от думаю, все одно. А прикинь, якщо дійсно у них на вагах ВР-ка, не ВР-ка, ВР-ка, не ВР-ка, бо інших варіантів просто не готували. Патч вийшов, вони такі, блін, ну окей, у нас в драфті Луна Фуріона забрали, Медуза, блін, теж в бан відправили, кого пікати, не зрозуміло. Якщо зараз Урса випливе... Драгонайт. ДК, да? Да, Драгонайт. Я хотів сказати, що ДК там лишився з оранжових, із таких метових, але саме проти Фенікса, мені здається, можливо, тут Урса непогано виглядав би. Потенційно Урса, так, Вівер як герой, Вівера не чіпали сильно. Мені здається, проти Панго Бета тобі нормально. І можна було, мені здається, там проти Фенікса пограти непогано, врешті-решт, але вирішили все одно. Стабільного керрі вміє вмити, так. З яким... Взяли собі ДК і нормально себе почувають. Все одно думаю, до речі, що у Авлос драфт краще. Чому? Тому що, мені здається, занадто повільно все у Beast Coast для реалій сьогодення. Там щось Марс покачатися хоче, інвокер покачатися хоче, і вони битися будуть, коли у ДК там три айтеми буде, і ДК під алакриті там. Ну так, ДК нас просто і так оця Латинська Америка нагодувала цим Драгонайтом. Ну, Кейван абсолютно геніальний. Він круто грав. Перформанс демонстрував, так. Я таких цифр просто, мені здається, ніколи не бачив. Щоб це був не Алхімік там, чи це ще там якийсь не Фуріон був, щоб от такі цифри збирав з мапи саме по кріпах. Тому я думаю, він дуже круто грав, да. Що воно так от зарезервується за цим регіоном, що от дивіться, у нас є. У нас є, ми готували. Як там, я не знаю. Ну, коротше, як там за нашим регіоном щось там було, там енігми якісь там дивовижні, чи мірани ті самі. От так от, мені здається, ДК. Добре, обрали Драгонайта, стабільний керрі з великим фармом, якщо все піде нормально. І мені здається, конкурувати з Фуріоном він може. Та погоджуюсь, що може...
Я тобі більше скажу, ну якщо вже так на айтемах, то ДК для мене сильніше, ну, коли айтемів багато. Просто Фуріон, він же по-іншому грає, він швидко долучається, з цементом там вежу штовхає, і геймплей ДК – це постакайте мені, будь ласка, я там пофармлю двійку і потім вийду, коли в мене там вже армлет БКБ Сія поб'юся. Uh-huh. Геймплей Фуріона, він інакший, він дуже активний, він там може і свою вежу швидко знести, і потім ТП одразу на іншу територію, ворожу вежу знести, і тиск, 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 через Глейпнір, скоріше за все, знову ж таки, збірка буде, незважаючи на те, що айтем занерфений, і активна участь у бійках. У початкових саме. І мені здається, що ось це сила волос насправді, тому що початкова бійка суперсильна, а на ДК є чим відповідати у вигляді того самого Бетрайдера хоча б і у вигляді Фенікса. От саппорти, мені здається, хороші. У Аволус саме задля того, щоб одного, знаєш, вбити. Так, так, так. Тут я погоджуюся. Дійсно, можна буде впоратися на старті. Ну, це перші матчі для команд. Вони ще нічого не демонстрували на цьому турнірі. Лише зараз от їх черга настала, щоб битися. Глянемо знову-таки. Вертаючись до команди Аволус, ну, вони на кваліфікації Західної Європи, яка була напівзахідна, напівукраїнська. Ми її так можемо, я думаю, назвати. Все-таки 17 українців, 40 – це дуже багато. От там все те, врешті-решт, Аволус непереможні були у верхній сітці. Але будемо чесними, я б не сказав, що їх перевіряли якісь там нереальні гранди на міцність. Бо що ми мали? Ми мали в топі команди, які вийшли з Open Qual. З Некровленим вийшов той регіон, ліквідів немає, гладіаторів немає, грандів ніяких немає. З грандів, по суті, там у нас OG, але OG теж переформація, інший склад, інші команди, все було інше. Та й врешті-решт ми бачимо, що Віспер взагалі приїхав тут за Біст Кост грати. Отож, награвся там, ну що? Все, Дрімліга закінчилася, він поїхав. Поїхав покататися до Румунії. Починається. Матч, і команди, першу кров ніхто не проливає, за руни в цілому битися теж ніхто не став, забрали по дві руни, розійшлися. Да, Сонейко варто не ще в міді. Баунті по дві, дійсно розподілили. І Фенікс не буде страждати в боті, тому що дуже сильний Фуріон. Угу. І це приємно. Фенікс, він все ж таки там не найсильніший лейнер. Напевно, що був момент, коли неможливо було стояти проти нього, потім його піднерфили. І зараз він не найсильніший, і йому бажано мати сильного союзника на початку. І Фуріон таким є, тому все нормально. В міді ми бачимо, що Штормер тут на Ерспіріті проти Інвокера. Віспер бачимо, що теж зробив таку невеличку фішку. Вони разом із четвіркою пішли забочу. Да, бодіблоком застопили кріпів, щоб їх пачка загинула під ворожою вежею. Ну, от зараз подивимося по кейсу, що там Смайлі навіть зміг добити, бо поки у нас спліт екрану, то не зрозуміло, що Фуріон. Чи зміг він навіть цим ентом щось сильно добити під вежею? Врешті-решт три, я бачу, з чотирьох, так. Суттєвий показник. Мало бути гірше, я думаю, на думку Біскостів. Ну, врешті-решт, фішка була в тому, щоб лінія не стояла під тавром, щоб Фуріон себе так вільно там не почував. Починають агресивно і гарно на перших пачках Аволус. Бачимо, що перші три кріпстати, вони за ними. 5 і плюс у багатьох. Так, Зіби дуже круто розпочинає. Тут 7-3, ми бачимо проти ДК з Enchantress. Все супер. Що нам по Фуріону? Яка інформація? Ніякою. Бетрайдер вилетів, і одночасно із ним бачимо, що мідлейнер на вулиці. А, ну вони ж написали, що в них якісь там трати пакетів ідуть і хочуть просто перезайти в доту, напевно. Цікаво, в якийсь момент буде дефіцит? От танго є дефіцит вже в магазинах. Ну, тобто вони є, але вони не в необсяжному доступі. Можна закупити танго так, що ти не можеш купити. Та сама історія з манго. От буде колись з Iron Branch щось подібне? Чи будуть? Бо, диви, вже звернули увагу, наприклад, на артефакт дешевий, такий як там Брасер, Рейсбенд, Нул Талісман, що вже їх різанули. Їх різанули суттєво на майбутнє. Тобто спочатку не хочеш ти закуповуватися, бо, ну коротше, не будеш ти їх таскати після 25-ї. А просто Iron Branch, вони ж всюди і вони завжди. І от мені цікаво, чи не торкнуться їх. Я не кажу, що в цьому якась там суперлогіка є, просто цікаво, чи буде Valve Дякую, Пічел Валахія. Контент пішов. Що з обличчям? От просто єдине питання. Да, і от цікаво, чи будуть Iron Branch якось обмежувати.
Просто, ну, всі, все, всього торкнулися, що тільки можна було торкнутися з цих малих артефактів. Бо Iron Branch, він, по суті, то є такий напівартефакт, напіврозхідник. Ти носиш, ти можеш посадити, з'їсти. Ну, є таке, так. Да. Проте, чесно, не думаю, що будуть якісь обмеження, відповідаючи на твоє питання, тому що... Угу. Ну, мені здається, це не треба просто. Та ну ніби з брасерами, а треба було з брасерами. Ну, ти уяви, в матчмейкінгу ти починаєш гру, і в тебе не всі можуть купити Iron Branch. Це що, просто будуть заклікувати люди? Ну, там так. Же ти ж не домовишся, кому потрібніше, там, ну, чи мідеру, чи саппорту. Ти там. Ще й не одночасно в матчмейкінгу купуєш. Якби, героїв дійсно ну, отримуєш та, і ну, закуповку робиш. Такого не це правда. Ну, нападають на Фенікса, Фенікса пробивають дуже сильно, схоже. Що First Blood. ЄФП, дійсно, Сонейко тут підставляється, необережно зіграв і просто гине. Ну, це Фенікс. Ну, він дуже вразливий. Фенікс, якщо немає Ікаруса, його підчепили, то опції якось втекти, ну, у нього майже немає. Тим паче, тут агресивна позиція, майже підважив суперника, був Павук, дав приголомшення по Екі. Але демедж на чому закінчився, Екі просто відходить назад. Та й в цілому, політі напалмом. Бажання, я думаю, якось битися немає. У Павука, у нього пачка під вежею, це його має більш за все непокоїти. Все ще Авалос гарні дві позиції мають, але подивіться на Фуріона. Що сталося із саме з Nature з Профітом? Не пішло, трошки 6 динає повіс, дійсно в ботів. Це за 2.5 хвилини, умовно кажучи, він добив скільки там? Ну, він добив там 4-5 кріпів. Починав, ну, там просто без того краще відіграли, бачиш, відтягнули одразу пачку, там під вежею довелося трошки кесити, це не завжди зручно, потім пачка відтягнена і Фенікс підставився, загинув, Фенікс тільки зараз долучається сюди, повертається і за цей час дійсно дав двох перединайлих Фуріона просто. Але Віспер не добиває конкретно ворожих крипів, от він, я бачу, що він зорідований, у нього не більша кількість динаїв, але своїх всього-навсього 8. Добито. Ну, своїх тих, які його ну, для грошей цікавлять. А ну і в міді у Люмпі теж не все було гарно на початку. Як ми бачили, у нього там десяточка була нещодавно, ну зараз вже починає з левелом трохи краще кесати. Я думаю, стабілізується. Ну, у Ксібі як було все прекрасно, так і лишається. Ксібі тут просто прям сяє. Вже два брасери готові, вже його не вигнати з цієї лінії. Про нерфи ми говорили. Про нерфи Смайлі Найта можуть забрати. Насправді, він закрив сам себе, і це його ніяк не рятує, він просто гине. Так, кажучи про нерфи, фішка в тому, що брасери, вони просто не дають вам X2 вже після 25-ї хвилини, оце важлива річ. Але на початку, як були ефективними, такими лишилися. Ну і нагадую вам, друзі, що ми дивимося цю трансляцію та цей турнір за підтримки офіційного спонсора GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблених гравців та колективи разом із GGBet. Ну, Павук все одно, ми бачимо, не відстає. Та він фармить, так. Ну, ДК дуже важко обмежити, ми це розуміємо. І на початку там Зібен непогано розпочав, потім ДК стоїть собі, регениться, все одно добиває крипів. Нічого не зробити проти нього. Ну і будемо чекати якихось активних дій від Авалос. Поки що ми бачимо, що Enchantress сюди може третьою долучитися. Сонейко підійшов і Смайлі Найта зараз будуть під вежею затискати, таке враження. Є Фер Спіріти і намагається вижити Фуріон. І Фуріон живе, але ні. Є останній удар в нас від Муза. Є кіл по ворожому кері. І можливо навіть розміну не буде, тому що Enchantress дуже міцна така. І дійсно просто дебаут звідси робить Муз. А, стільки використав фул ХП. А збити телепорт немає чим? 20 героїв в цілому не мають ніякого приголомшення. Там хоча б Віоу загинула. Ну так, так. Зайвого підвежу отримала. Ну, розміняти Віоу на кірі, це дійсно для бісткост вправно вийшло. На економіку це ніяк не впливає. Так, Фуріон не качається зараз. Можливо, Фуріон, у нього будуть проблеми згодом, якщо не зможе своє надолужити там в лісі та по лініях. Але Фуріон такий персонаж, як ти вірно зазначав, просто під якусь активність він прилітає, дає спроти, дає дві тички, збирає 1-2 кіли і все, і він знову повертається в гру. У нього все економічно буде. Так і є. У нього тут ця змога не обов'язково довбити той ліс, щоб собі якось там нетворс поліпшити. Муза підпалили. Ні-ні, Фенікс не проб'є. Да, Енчантер схилиться, то це не перебити ніяк. Вони з Бетайдером да. Полетіли. Ну і знову, два герої без приголомшення.
сповільнення проти Enchantress, ну таке. Фенікса забирають дуже легко. Тепер хоче Enchantress все-таки забрати Екі і долучається Штормштормер. Він зміг вбити Муза. Так, от шостий рівень, нарешті є у Штормера, і потрібно йому зараз долучатися, можливо, в бот навіть, щоб якось покращити ситуацію для керрі свого. Тут драфт Авелус побудований на тому, що має отримати шостий рівень Штормер, допомогти на сайдах, потім шостий рівень мають отримати Панго та Фуріон, і має початися надзвичайно у нас така активна гра від Авелус, вони мають почати тиснути і грати прям по всій мапі дуже активно. Чи вдасться, побачимо. Поки що на 7 хвилина в нас Ельмішо контролює руну, там те саме робить Екі. Нікому вкрасти руну не вдалося. Фуріон вирішив не ризикувати, не летіти нікуди. Нетворси, бачимо, що Штормштормера за рахунок вбивства на Enchantress топовий. У ДК все дуже файно, і у Ксібі на Пангольєді так само все добре. Та і незважаючи на те, як погано починав в мідлейні, Інвокер, ви бачите, що теж до своїх 3000 він дістався. Ну і Фуріон останній, але знову-таки, просто чекаємо моменту активності від нього. І з появою, банально з появою ультимативної, він вже починає швидше фармити. Це вже просто гроші, які от тобі от просто за трошечки мани багато грошей може випасти. Нормальний такий трейд. Активність більшу хочеться, мабуть, в Штормштормера побачити. Просто не тільки в мідлейні от недобиту Enchantress добивати, а саме... Він не може момент знайти. Да, саме насправді, по сайдам. От якщо так подивитися, то Пайк, він в такій позиції знаходиться, що, напевно, важко на нього напад організувати. На даний момент тут підіймають торнадо Сонейко. Штормер готовий захищати свою п'ятірку. І пішов з ультимативною просто на Інвокера. І Інвокер страждає, що правда приходить сюди Марк, встановлює арену непогано, вбиває Штормштормера. Інвокер виживає. У Фуріона ультимативної немає. Долучається сюди чомусь Смайлі Найт, не отримавши ульту навіть. Вони дуже хотіли Інвокера добити. Дуже хотіли, проте не вдасться цього зробити. Арена відвисла. Ще й ДК підходить, Смайлі Найт тут видає приголомшення, покатився к Сібі лише зараз. Фуріон вкрай вразлива ситуація у нього, його ДК в притул має просто забрати. Там забрали Enchantress, врешті. Сібі то круто долучився, начебто, і покатався. Проте всі тімейти вже занадто биті, і всі інші загинули. Тим часом ми бачимо, що 4-8 рахунок, дійсно, Віспер тут, арена дуже крута від нього, Інвокера рятують, Штормер кіл не отримує. І все чудово, знову для Бісткост. Варіон же врешті-решт жодної тички не зміг дати. Він допоміг цими спрутами, невеличкий демедж дав плюс. Блін, от ти Варіон, 5-го рівня, ну що ти хочеш? Та отож. Ну шо? Просто краще вже, мені здається, в боті постій, добий пачку і ульту натисни під кінець бійки. Більше від тебе користі буде, аніж ти полетиш просто незрозуміло куди і щоб що. Ну, може, план був в тому, зараз прилечу зараз і заберу Інвокера, буде шостий і ми ідеальний файт проводимо. Це зрозуміло, проте сталося не так, то як тож, йому так гадалося, і ми бачимо, що от шостий в нього ж трошки не вистачало насправді. Зараз Інвокер на голові у нього сидить 8-го рівня. Смайлін Лайт пінгує по своїй команді, але нікого немає поруч. А от навколо ви бачите, як навколо Смайлін Найта все обертається на нереальну трагедію. Начебто має виживати, ні? Чи ні? Ні, тут дійсно наздогнали і вбили Фуріона, і навіть рейндропи не допомогли. Ну, захейтили максимально Фуріона, у нього поки круто. Найгірша з можливих ігор. Скільки? 0-4-1. О, це нормально, це керрі Фуріона. Він такий, блін, ну там просто занерфили мого цього енда. Ви не розумієте? Повільно бігає, да, мало б'є. Тому такі проблеми нереальні. Ще й, блін, вони пачку підблочили, нечесно. Ой-ой. Під ворожою вежею. Санейко? Прилетів далеченько. Ну добре, але за ним може ДК піти, і тут таке враження, що ТПА от просто, да, через кліф буде Фенікс робити. Да. Не полетів на базу, тому що по факту у нього ХП зараз відновиться, у нього транквіли вже готові. Можна тут насправді ДК цього підловити, він то тут
не з усією командою знаходиться, і ДК дійсно чіпляє, ДК будуть знищувати. У Сенейко немає ультимативної, проте він все ще живий, він заховався там за деревами, немає віжена по ньому, тому все ще виживає ДК армлетом, грає, поки що виграє. Ельмішу також в беквені, там свою роботу виконує, намагаються все ще наздогнати тут павука, і от тільки зараз його добивають. Щоправда, тут приходить Кзібе і круто розкатується по Фріону, Штормера добивають у відповідь. Кзібе катається, треба Віспера йому добивати якось. Команда працює по лампі з Ельмішо, є розмін, лампі дуже битий, є віжен по ньому, і є ультимативна від Фуріона нарешті, і 2 в 2 розмін. Вдається Ельмішо вийти з телепорта, і Віспера також не добили. У будь-якому разі це нарешті, бодай, якісь кошти для Фури у нас, да? Так, він просто побачив, як поруч помирають, він нікого не забрав, було б дійсно гарно для нього щось забрати, але гроші свої отримав, і гроші, і досвід зайвий. За асисти. Так побачили ми, що ДК не може навіть з армлетом ось так нахабно заходити, тому що у нього форма закінчувалася. Напалми накидають, він сповільнений, він під фаєрспірітами, під напалмом. Ледве ходить там щось, і його просто забивають. Як мені здалося, він навіть зайвих 2-3 рази армлет натис, де ну вже воно б не мало так бути, а він все одно впорався. Він його просто відмагнетайзу трусив, демедж заходив. Непогано. Так. А він якось ці мікромоменти йому. Ну я думаю, там прям везіння велика доля, тому що на тебе так постійний демедж. Там дуже важко перемикати армлет. Там щось підпалюють, щось горить, і ти цим армлетом просто можеш наплужити сильно. Я бейтмейл тепер, нарешті, у Штормера. На мідлейн виходять забрати вежу, інвокер забрав на себе. Бачиш, активна гра, бачиш, ультимативні ці з'явилися, одразу активна гра, меканцем найдешевшу ауру купує Кзібе, щоб максимально підсилитися тут і зараз командно, і починають тиснути на вежі, що правда, ми бачимо, економічно вже 2000 програють, тому що фармлять East Coast краще, і бійку якусь розгромно Авус виграти не вдається. І вони тут купою гравців знаходяться. У цей час ДК просто качається. І з армлетом він качається вже дуже і дуже непогано. Так, павук взагалі не з'являється ніде. От після того неприємного інциденту, який був знизу, він просто на топі, в лісі. Ну, в цей момент напад на Віспера. Бетрайдер бачимо, що теж зі спини підлітає сюди. Не дають Віспору вкастувати арену. Це дуже важливо, Віспер дограє. І далі когось ще спіймати. Пришвидшення є у Штормера, звісно. Він пішов, просто ультимативно тут на Ельмішу натискає. Телепорт не вдасться скастувати. Тут Віло, скоріше за все, чи вдасться? Вдається, що правда є урна і гине Ельмішо. Так щось повірили, що достатньо буде демеджу. Вирішили вкотитися одразу. Єдине приголомшення, яке було. Так, да, витратили. Витратили, ну, ой, близько. Забрати близько. Дуже хоче Штормер. Побачив інвокера і вирішив, що воно того не варте. Так, да, своє життя. Воно більш важливе, ніж спроба вкрасти цю руну досвідом. Свою контролюють. Авлус, там якраз скач від Смайлі Найта, він зараз її буде там забирати. Там Фріон буде забирати, скоріше за все, все дуже погано. Тим часом тут арену витратили в нас на Сонейко. А Фріон вже має блискавки, ще розганяє собі трохи. Ну нарешті. Ну так, не, вже слот, накач. Не вже має блискавки, а нарешті, насправді. Все ще шостий нетверс у Смайлі Найта, гра відверто погана. Тому що на Фріоні, на кері ти хочеш першу сходинку мати вже, і ти... І мені здається, навіть не можна сказати, знаєш, ну що ви хотіли, Фуріоном відкрилися на ФП, ось і отримали. Врешті-решт, що отримали? Отримали просто дефолтний... Так, да, вони просто погано зіграли. Так, да, просто, він просто погано постояв лінію, і а потім там погані рішення приймали. Там зіграли добре також, і це все наклалося. Тобто, то не справа в тому, що Марс нереальний, нереальний контрпік Фуріону, просто так сталося. Він знову виходять на топ. І Смайлі Найт відправляється в таверну. Не вистачає цього і дійсно добиває Смайлі Найта. Байт на байт. Красиво. Забайте в Ксібі. На те, щоб той Рулін Тандер почав кастувати і просто втекла Дарк Вілоу. Я таку гарну гру від Дарк Вілоу тільки від Смайлі бачив. Петра. Ну, тепер вже... Тепер ще Ельмішо. В тебе да, тепер двоє Ельмішо. У списку. Ну, топ-2. Ельмішо відвертий топ-2. Смок виходять агресивно під ультимативно від Бетрайдера, під всі клавіші, які є в Штормштормера. Найгірша ціль, якщо її знайти, просто найгірша, це завжди... Та хоча б таку вибрати, насправді. Завжди не те, що... Enchantress — це завжди не те, що ви шукаєте.
Отак, мені здається... Буде-буде стан. Так. Да. Ну, швиденько. Забрали ще й Фуріон ультимативною свою долучився. Забрали врешті-решт. Тут знову Смайлі Найт. Знову вдвічі. Знову ті самі герої, щоправда, тут Ксібі поряд цього разу з Меканцем, але навіть це ситуація не рятує. Смайлі Найта знову забирають. І хоча б відповідь цього разу буде по інвокеру, скоріше за все. Лампі тут дуже важко подивити, спроба телепортуватися, звісно, що не вдало. Ельміша ТПФ тиск. Але ДК все ще качається, ДК вже 9006 вершень у Фуріона, і саме Фуріон врешті-решт має ДК забивати. Десь Кейван зараз дивиться і такі, ну, that's my boy, цей павук. Я вам кажу, от врешті-решт зараз ще й павук, а потім якийсь пакаш повернеться, і вони всі почнуть спамити того ДК, і у всіх буде найбагатший ДК. І все, у нас буде, як у нас була легендарна азіатська медуза, знаєш, там від когось, там антимах якийсь від Бьорнінга, ще щось, так у нас, можливо, стане візитівкою оцей південноамериканський Dragon Knight. Хускарів дуже багато в них було, я от пригадую, вони там спамили на кваліфікаціях, якісь там, навіть не один, а я думаю, що десь парочку інтернешнлів поспіль, вони на кваліфікаціях саме от прям билися за того Хускара. І він і пікрейт мав високий, банрейт мав високий. От зараз на інтернешнлі дійсно Кейван, мабуть, що найяскравіша зірка з Південної Америки, яка була. Смайлі Найт продовжує фармити, в лісі сховався. Чекає моменту, коли можна буде долучитись. У нього наразі там менше 7 тисяч нетворс, 6-та сходинка. На 2 тисячі більше, ніж в саппортів. Отак скажу вам. Щоб вам зрозуміли, що було, коли в тебе на 2 тисячі менше, ніж в саппортів, на Фуріоні, на 18-й хвилині, справи кепські. Павук виходить пушити, і бачимо, що достатньо глибоко зайшло три герої. Без кост між вежами в смоку пройшли, хотіли когось знайти. У Віспера є ультимативна, Віспер готовий вже нападати, у нього є блінк так само. Можна арену гарно встановлювати і просто починати файт. Але дефати Авалус не дефає. Ну і, друзі, нагадую вам, що дивимося цю трансляцію за підтримки GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені колективи разом із офіційним спонсором GGBet. ДК Момчик готовий. За 15 копійок буде. Да, дуже багато шкоди вже і ХП. Ми бачимо 300 з руки. Б'є вже байк і вежа падає. І не зрозуміло, чи можуть Авус взагалі битися проти цього. Тому що коли у ворожого ДК армлет БКБ, МОМ, а у Фуріона там ще немає Глейпнера, то воно якось сумно. У мене, до речі, вчора я на стрімі в Доту грав, і зайшли люди, спитали, які там метові керрі зараз є. Каже людина, що там півроку не грав. Я там щось пройшовся по ренжах, а потім кажу, от Dragon Knight з метових, отакий, напівмілішний, напівронжевий. А він такий, а як зараз, як білдити керрі ДК? І я потім от поставив себе на місце людини, яка півроку не заходила в доту, і потім я йому кажу, ну тут Hurricane Pike з'являється, іноді Mom з'являється, знаєш, Armlet, ти такий, що? І ти просто думаєш, як ми до цього прийшли. Але воно ефективно, ви бачите, ні, насправді, якби це новачок якийсь був, я б йому порадив. Тут тим часом бійка в нас розпочинається, забрали вже на Штормера і ще й Санейко. Чіпляють його також, заберуть без шансів до Санейко. І два фраги без відповіді, намагаються відповісти на міді по Віспору, але Віспера тут штовхають, Віспер виживає, вистрибує на блінку, Ксібі ультимативну свою також змарновує і доводиться тип-аут робити. Так от, якби я порадив, робив цю пораду новачку, то я б сказав, купуй просто ПТ, два брейсера на початку, Сію і БКБ. От! Це максимально прості айтеми для зрозуміння, для новачка, який не хоче там оце армлет перемикати, ось це все робити там. Ти не повіриш, людина написала, каже, я за армлетом, я себе вб'ю, каже, за армлетом проблеми. Ти просто два брейсери взяв, ПТ-шку взяв, ПТ два брейсера, в тебе вже герой там майже 2к хп, він кльово вже фармить, Сію взяв, БКБ і далі там Дейдал. Я кажу, що ДК чи не єдиний герой, в якому буде простіше з цим армлетом, тому що там він тебе не вбиває за рахунок такого хп-регену. Кажу, там простіше, але ні, от реально, в тебе Саша Яша, БКБ і все, і що хочеш робити.
іноді Хюрікен Пайк, іноді Кіраса якась там. За нарешті Глейфнір з'явився. Ой-ой-ой, 21 хвилина. Тільки зараз Мелі Найт там перший айтем здобуває для себе. Тим часом вже 3000 переваги у нас у Бісткост є. І продовжують вони на цій мапі домінувати. Віспер в Пайп буде виходити для команди. Ось так от вирішив зіграти. Класний нетворс Віспер, але так дивишся, не розумієш. Нічого немає, тому що там рінг. В Тараску. Ну, да, там кільце майже за 2000, да, воно на себе відтягує. Купу нетворсу. Багато коштує, а дає мало. Навіть візуально дивишся на такий жебрачок трошечки, але ну, по факту так. Це кільце. Люди дуже часто, наскільки бачили Інтернешнл, майже кожен лишав його просто на те, щоб останнім купляти. Рецепт навіть так на байк є, купляли, да. І ходили з цим рецептом, щоб потім в лісі купити це кільце за 1800. Таке враження, знаєш, що він нам хотів БКБшночку купувати Віспер. І в моменті в нього просто вже 2000 було, і він вирішив, що та ні, куплю пайп. І коли вже є 2000, то начебто нормально це кільце придбати. Це краще, ніж рецепт, врешті-решт, про те, що ти кажеш. Ну так. І далі, да, вже буде легше до пайпу діставатися. Там просто все з собою не потягаєш, що проблема пайпа, ми побачили, займає. Що це найефективніша аура, і до нерфу, до ось цього мікропатчу взагалі там всі його купували. Проте єдина проблема, яка була у пайпа, те, що він збирається, ну дуже незручно. Да, ти, да. В тебе немає навіть якогось проміжного такого айтема, який ти купив, і такий, о, ну кайф. Ну так, так. Раніше з худом, да, здається, було, що ти худ, ну, купив, звісно, да. А з худом бігаєш, кайфуєш, навіть на кері можеш не дозбирати пайпа, тут дійсно в тебе. І оці, ти коли дивишся, в тебе повний ітембілд сміття, коли людина пайп збирає, у неї все по шматочках десь лежить, і десь це кільце ще майорить на, за обрієм, де воно там буде. Так, пайп порізали, нагадай мені, окрім, мені здається, зробили 8 секунд замість 10, так, оцю на тобі бар'єр який. А я не пригадую, що ще. Мені здається, що там взагалі вже 7, там робили з 10 до 8, а здається вже навіть до 7. Я можу помилятися, тому що там багато цих змін було, де потрошки пайп нерфили. Але так, да, там ще зменшили тривалість бар'єру цього. Так, ну забирають Рошана, ДК дістається він, ну ДК майже 14к нетворс. Фуріон потроху виходить на другі сходинки, ну це вже, ну, це може вже статися. Щось. Це вже щось, проте все одно ти Фуріон, проти ДК з егідою, і ДК тебе на свот випереджає, розумієш? Так, да, ДК стрибає, ну, ДК стрибає на тебе, дає приголомшення, і замом тебе може вбити. Все, в тебе окрім Глейпнеру ж нічого немає. Тебе навіть БКБшки банально. Подивіться, які шматки відриваються. Так, да, штормер БКБ на тис, дуже дивно. І врешті-решт просто виходить в цьому блокінбарі. А тут кріти готові у павука маленькі, Крісталіс вже є. Штормер продовжує вежу тут лупцювати. Не штормер, а пайк, звісно що. І в планах. Дуже боляче вежі. Я так розумію, що в нього вже рецепт на Дедлус є, тобто ще 1000 рахуємо, яка да, в да, рецепті. Буде Дедлус. А, йому просто демонедж треба буде докупити за 1000 монет. Ну, демедж дуже сильний. Наразі Віспер. Це дуже хороша атака від Авус. Насправді вони побачили така в боті, знищили тут лампі в міді і відіграли дуже багато економічно тут. Так, вежу втратили, проте на максимум цей момент використали, ще й Віспер арену витратив. Не встиг зачинити Бетрайдера і, відповідно, врятувати свого інвокера. Ну, Егіда ще буде 3,5 хвилини, інвокер повернеться, ще зможуть файт провести, ДК тим більше без форми зараз. Треба відійти, покачатися, добити, мені здається, все-таки Дедлус, і вже разом із ними, з Ареною, з Айгісом на руках, іти ламати тір 2 в мідлейні. Чи, можливо, там зацікавить верхня. Врешті-решт, якусь вежу все-таки одну-дві ви маєте зламати з цими Айгісом. Перевага економічна невисока у Бісткост, але чомусь є відчуття, що Бісткост зараз ну набагато сильніше. Може от такий вплив Драгонайта, цього неймовірно сильного. Бачимо, що ніхто з ним не хоче битися, люди просто тікають від нього. Та й пайп є у суперника, і ДК неймовірно сильний, і інвокер не слабкий, насправді. Тому да, поки що важко і вже... Гра, мені здається, йде не за планом Авлос, тому що я казав, як на мою думку, має тут Авлос грати. І вже все прям так собі. І доводиться просто сподіватися на те, що Бісткост будуть помилятися там в лейті. А хто дивився інфу і бачив, що Бісткост там вигравали, да, багато дуже каток на початку. І потім врешті-решт все програвали. Тому шанси у Авлос все ще є.
Так, так. Якась, от просто якась, знаєш, оманлива оця тисяча переваги за бісткост. По відчуттях вони виграють, ну, 1010, знаєш, така стабільна перевага. Що ще треба прям... Так, останні тір-два вежа просідає і дуже швидко також впаде. Трикапі до лакті стоїть під соляркою. І все. Вежа зникає. Дві вежі впало, навіть в розмін не йшли. Аволос нікого не забрали, ніякий файт проводити проти Егіду не хочуть. А ми бачимо, що просто от зараз будуть затиснуті потенційно на своїй базі. Хоча лінії всі відпушили. Вони, бачимо, що на топі там так само розпушує Ксібі. Цей лайн знизу, ми теж бачимо, агресивно достатньо грає Смайлі Найт. Глейбнер, ого, ого, нічого собі. Прям Глейбнер. Спроба непогана. Прям Глейбнер, окей. Ого. Бідний, бідний, бідний інвокер. Його током вдарило. Блискавки трошечки вдарили током. Струмом, точніше. За цим всім змусили відійти бісткост на свою половину, але я думаю, що врешті-решт бісткост і так мали вертатися на свою половину мапи, просто там пачки кріпів були, і їх треба було відпушувати. От питання, чи зможуть вони нав'язати файт за оцю хвилину, поки діє Егіда. Стакнутися разом, взяти за ручку якусь пачку по одній з ліній і спробувати зайти на хайграунд. Чому б ні? Така, ой, така, вибачте, Бетрайдер. Підчепили інвокера, ну в цей момент Віспер прибив все-таки. Бетрайдера мають забрати, він там на межі стоїть, інвокера втратили. Один в один розмін, і Марс теж загине. Далеченько якось опинилися гравці Бісткост. Де ДК? ДК немає поруч. ДК не був в цьому файті. Якщо ДК немає поруч, то дійсно, да, битися не варто. І двох корів тут втрачають. Бісткост. Просто на рівному місці, у вас є перевага. Просто віддаєте 1000 нетворсу супернику, навіть 1600 ми бачимо. Фактично нівелюєте оцю перевагу, яка є з Егідою, тому що вона... Юрікін Байк виходить далі. Битися в трьох ви не будете. ДК? Байк. Угу. Ну, а Фуріон вже звично для себе річ робить. Просто літає по лініях і просто намагається сплітити. І, якщо подивитися на героїв праворуч, по факту то немає якоїсь контрміри такої, щоб швидко за ним переміщувалося. Так, да, нема таких супортів, які є у Авелос на кшталт Бетрайдера, то міг би зловити. Тут тільки Віспер може, і от Віспер собі його насправді купує. Подивись, що Дота каже взагалі-то. За цієї ситуації вона з тобою повністю погоджується. Та, ну... Ти кажеш, що там одна тисяча відчувається як 10, і тут Зіп щось застряг, і от тільки зараз вдається йому викатитися. Чесно кажучи, на базу ТП зробити. Навіть я з собою не погоджуюся. Навіть я з собою не погоджуюся. Я ж кажу, просто є таке враження, і воно марне. Ну насправді я не вірю в це, що така велика перевага у бісткостів. Відчувається. Да. Я ж кажу, воно таке трошечки оманливе відчуття, але врешті-решт, ну, бачимо, що. Кефи однакові на них, ну, але Дота дуже вірить. Можливо, цей ДК втілює сподівання. Друзі, нагадую вам, що дивимося цю трансляцію за підтримки офіційного спонсора GGB. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені. Тим часом у нас бійка тут і намагаються тримати лінію свою бісткол. Знищують вже вони Санейко. Санейко не вдається навіть супернову встановити. І це дуже погана бійка в нас для Авелос, тому що якщо Фенікс не встановив супернову, то користі від нього небагато. Тут ще й чіпляють у нас Ксібі. Ксібі дуже боляче, Пайк його лупцює, Ксібі намагається там вийти. Чіпляють ще й Штормера, Блекінбару вже немає. Його приголомшують і в чотирьох просто забивають. Тут бісткост. Можливо, Дота щось знала. Дота так, Дота знала, може, сценарій якийсь. Знала, відбув. Точно знала. Тому що тепер так, тепер вже можна повірити в те, що перевага... 3-0-4 Ксібі грає суттєво. На своєму пангу, якщо що, і Аури купує, і 3-0-4 грає. Проте команда не підтримує. Так, це а що з ДК зробиш? З ДК тільки сапорти можуть впоратись. Насправді. Ну це факт на даний момент. І щоб знищити ДК, це потрібно, щоб Бетрайдер його витягнув, Санейко встановив супернову і Санреєм просмажив його належним чином. Тим часом тут падає вже тір-тревежа. От Санреєм нормально прохав. О! О! Ось він сценарій, про який я казав, що правда команда поряд і... Немає ще Штормера, щоб якось приголомшити, подовжити. Ось він ще один Санрей. Проте недостатньо цього. Недостатньо. Потрібно було, щоб
ще Штормер зафіксував ДК на місці, і тоді вдалося. І щоб, можливо, хтось з... Проте ми бачимо, що ось це працює. Якщо Ласо так. є, і якщо Санрей є, то ДК боляче. І ось так ДК можна пробувати. В Сільвер виходить у нас. Фуріон. Фуріон, так, так. Я от хотів сказати, що проти ДК, просто у нього там неймовірна кількість і броні, і ХП, окрім того, що... Таке. Да, і от що, може якась опція з брейком могла бути. Ну тут Сільвер дві функції виконує. Одна з них просто мати змогу сплітити. Це ж не тільки те, щоб брейк накладати, це ще от друга... Другорядна функція, щоб тебе просто на лініях не так легко вбивали, щоб не було такого, що на тебе натисне. Там так нема кому чіпляти його. Ну от якщо подивитися, ну ДК він же без блінка грає. Ми бачили там, як скітер грає, навіть на керрі ДК, там блінк форстав, меч слеєр і тиск якийсь тут чіпляють. Ельміша, Ельміша знищують. Глейбнір накидається прямо в реал. І знову відіграють усі 5000 авос. Бік програли розгромно, тепер один кіл, другий кіл, і економічно знову у нас рівновага. Вони зараз роблять те, що ми очікували, я думаю, хвилині на 8-й, може там, на 9-й. Можливо. Щось от подібне, що вони кудись будуть виходити, вдвох-втрьох чекати, шукати точніше кіл якийсь. Тут вони знаходять його на тій хвилині. І смоук дуже цікавий, якщо на Віспера напасти, в нього є блінк ул, але якщо збити блінк ось так ультимативної фури і полетіти, варт, зрозуміли, що у них варт на голові є, там ДК зі спини, Бетрайдер хоче його на хайграунд, занесли все-таки на хайграунд, але є БКБ у павука, він починає розбивати всіх. Господи, а можна ДК просто б'є з хайграунда. Ви точно все правильно зробили, поставили його на ХГ, він каже, та й добре, в мене тут віжен є, все чудово, я буду просто знищувати вас, встановлюється супернова і спроба Віспера розміняти, проте у Віспера і ул є, Віспер все контролює, і Санейко також гине. Ні, з ДК, ДК була абсолютно помилка. Тут просто ДК стоїть на хайграунді, у ДК є Хьюрікен Пайк, у ДК є талант на рендж атак, да, не знаю, да, чи він да. його взяв чи ні. Так, да, точно його. І ви, ну так, да, там альтернатива така собі похила. Але врешті-решт воно ж просто ненормальне. Просто з хайграунду він нікого не випустив, нікого звідти не випустив. Да, демеджу дуже багато було нанесено. Ну, тут реально до Бетрайдера єдине питання, нащо... Так краще відвези його кудись в інший бік. Нащо ти це в хату притягнув? Оце от просто незрозуміло. Чисто, дивіться, мап-ап, я дракона приніс. Да, цей дракончик просто нищить. Ну і швидкість взагалом ДПС, який зараз є в ДК, він абсолютно неадекватний по цій грі. На таких хвилинках. Ну і Фенікси теж добивають, бо є допоміжні, є МОМ, є Алакріті. Так спід великий. Ще туди кіраску якусь додати. Що правда, слухай, навіть Рошану не встигли забрати за це Beast Coast, і лінія в боті також стоїть. І от тільки зараз починають Рошана пробивати Beast Coast. Він тут ще буде півтори хвилини в боті знаходитися, так? Ну, з демеджем ДК встигає. Але таке враження, що не йдуть сюди навіть Avalos. Avalos вирішили просто попармати, віддати її до тастя, відповідно. І намагатися вже від хайграунда відігравати від свого. Кому віддавати? Є слоти взагалі в павука? Ну, воно логічно, та що дійсно, треба да. звільнити да, ці слоти. Просто такий нетворс ти не можеш не собі не страхувати. Навіть мом просто переклав, і згодом ми бачимо, що у нього трошечки грошей, і вже буде готовий сатанік. Так, ну і мом розбирається, сатанік готовий вже насправді. А, так, точно, точно. Там вже момчик якраз забув я про нього. Готовий сатанік, а це означає, що у нього з армлетом десь в районі 5000 хп. І дуже багато демеджу, і атак спіти ДПС, воно просто не по цій грі. Перебивати це заволосів ніхто не може. Одного Ксібі забрали, у нього був стрік. Оце що, перша смерть його, так? Це перша смерть, 3-0-4 був рахунок, да. Що там 3-0. Дійсно, вперше на цій мапі Ксібі загинув. От Фуріон, у нього 20 тисяч нетворс. Ти дивишся на імпакт Фуріона, є він. Та ні, ну вже він є, він вже є. Він вже штовхає топ. І подивись, на топі ось цей енд, він набридливий, він починає тір 3 пробивати, там ще один біжить. А що зараз заважає просто зараз зробити взагалі мега крипів? Не йти звідси. Окрім гліфу, що вас зупинить? Бетрайдер заважає насправді.
Бетрайдер може затягнути під тір 4 і під супернову не хочеться йти. Я тобі так скажу. І бачиш, врешті-решт Фуріон відтягнув одного на себе. У мене просто є відчуття. І від появок Зіппе будуть вони захищати. Що якщо його відтягнуть і там майже все ХП знімуть, то все одно Сатанік вже вирішує питання. Ти вмикаєш БКБ Сатанік і ти дуже швидко від'їдаєшся від усього. Просто... Так, але якщо після Сатаніка накинути Весел, то, можливо, не вдасться. Не вдасться, тим паче, що Весел, бачиш його у цьому аспекті ще й покращив. В патчі цьому. Тому що не найпопулярніший айтем такий був останнім часом. Ми вирішили трошки його підняти. Напад у нас пішов на Ельмішу. Це хороша ціль, насправді. Якщо вдасться Ельмішу бити до початку бійки, це дуже непогано буде. Отже, БКБ і ДК лупцюють, і ДК знищують, і... А форми не буде, лол. Форми не буде, і Ельмішу байбек натискає, якщо що. І ДК приголомшують після Егіди. І ДК б'ють. Щоправда, Штормеру також боляче. Штормеру потрібно тут якось виїхати. Без форми ДК. Без форми ДК, його просто контролюють. І тут заб'ють зараз Віспера для початку. Так. Потім можна лампі побити, таке враження. Лампі в БКБ, щоправда, він сам поб'є кого хочеш, і Санейко не хоче байбек поки що натискати. І він поб'є, і про Enchantress трошечки забули, що цей саппорт перетворюється на кора після цієї хвилинки. Енча там дуже Санейко багато настрибала. Санейко натискає байбек. Ой. Ну так. Не найкращий форсик. Це муз. Так, так. Ну і після байбеку гине Ельмішу, як ми бачимо. Санейко хочуть його забрати, байбеку. У нього немає супернови. Так, у він нього буде гинути. Байбеку немає, да, і забирають Санейко врешті-решт. ДК, а що ДК? ДК дожив до того, що форма з'явилася. Так, да, і врешті-решт всіх побив, і там Інвокер круто заїхав просто на хайграунд і почав з руки лупцювати. На такій хвилині там у Інвокера також вже 20 тисяч нетворсу є, він непогано пробиває. І от далі те, що ти кажеш, дійсно можуть мегасів зробити за одну таку бійку в нас під кост, тому що Інвокер тут руйнує бот. ДК зруйнував вже мід і лишається лише топ, а до героїв багато. Ще якийсь час, да, у Санейко бая немає, натискається гліф. Ну, все одно щоб відлякнути, спробувати, і щоб хоча б Бетрайдера дочекатися. Ну, начебто, да, начебто мають відходити далі без кого. Ні, вирішили безпечно зіграти. Не з ними просто. А що, ну там Фуріон буде зараз, їм доведеться 4-4, вони не хочуть. Навіщо? І у ДК там форма закінчиться. Вже от якраз закінчилося, да? О, таймінговий Сенджен Яша для ДК, вже там п'ятою шмоткою собі збираємо. Драгонайт. Так, от тому я і кажу, якщо ви новачок і не знаєте, на якому кері пограти, ДК нормально. Купуйте два брейсери, ПТ, Сію, БКБ, Дайдаус, нічого натискати зайвого не треба, і герой надзвичайно потужно зараз виглядає. Це те, на чому дійсно можна апати ММРи. Так, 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 чисто. Бігай, стріляй. І стояти лінію так само стабільно гарно. Тут ще й ДК, який тепер з саппортом поруч може стояти на легкій лінії, тож взагалі кайф абсолютний. А, нагадую вам, що дивимося цю трансляцію за підтримкою офіційного спонсора GGB. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені команди. Штормштормір, натиск БКБ, був змушений це зробити. Я так розумію, там з торнадо ініціювали, ЄМП під ноги і вже не міг ніяк піти. Бетрайдер повіз. Ні, немає, немає, немає продовження, і просто БКБ натискається, і ДК лупцює, Штормера Бекенбару немає, Штормер гине, Штормер байбекається. Тут чудова арена від Віспера, він тут трьох суперників зачиняє, і ДК б'є, і Супернова просто розіб'ється миттєво. І Сонейко без баю вже опиняється, Фуріон також без байбеку гине. Є два кіли у відповідь, але все ще лишається тут у меншості в нас Авалос. І останній байбек використовує в нас Зібе. Да. І хочуть дотискати без косту, не розуміють, що суперник знекровлений, що там троє лишень лишаються і потрібно тут робити мегасів. І пішов напад у нас на Павука, натискає байбек, ще й Фуріон, 4-4, тепер у нас бійка, щоправда, Штормеру боляче, Штормера контролюють, Штормер в сайленсі, Штормер загине без байбеку, і в дизармі в нас також знаходиться Фуріон, якого Файк також з легкістю знищує. І 1-0 на користь Біскосту. У нас таким чином стає рахунок. Бідний Штормер. Штормер все ж таки щось знала. Ти на це дивишся? Він просто таке відчуття, що в нього дали Black Hole, Refresher Black Hole. Біднесенький нічого не зміг натиснути. Він увірвався, йому давить на... We'll be right back.
Ще раз всім привіт. Готові подивитися другу мапу Avalos проти команди Beast Coast. З вами, як і раніше, працює Гоблак на друг. І ви дивитеся Піджел Валахія. Ну, у нас наразі продовжується ця групова стадія. Вони грають у форматі швейцарки, що достатньо цікаво і трохи ще свіжим є цей формат для доти. Подивимося. І не такі турніри рятувала швейцарка з точки зору цікавості. Буває таке, що просто групову стадію важко дивитися по колу БО2, БО2, і воно все ой, і там один-один, і потім 800 тисяч перегравань. А хто це у нас тренує? Avalos. Ти грав разом з ним в одній команді? А? З ким саме? Сонейко? З магом. Точно, магом ти на інті в Дарері грав, конечно, так? Звісно, було. Сонейко ні, не грав. Ні, не Сонейко, я саме про мага питаю. Став він тренером команди Avalos. Отакої. Так, ну, у нас знову драфти от вже майже закінчуються, тому у нас експрес передивляння драфтів зараз буде. І що новенького? ДК забрали собі гравці команди Avalos. Залишили Штормштормера так само Earth Spirit в центральну лінію. Ну от натомість ліворуч з'явився Брістлбек. Так само, мені здається, серйозна така гроза, яка може багато шкоди завдавати. Ну, Бріста швиденько відкрили Beast Coast. Думаю, по-різному, на паралельній трансляції там Брістл п'ятірка, якщо що, тому тут я також думаю, що ситуацію розглядаю. Буде, так? В Торі може бути, я думаю. Ну а що? Бріст п'ятірка і просто добрати собі ренжового кора якогось, так? Ну так. Треба думати, хто буде перебивати Dragon Knight. Я не знаю чому. Всім так пофіг на мою любу True Ranger. Всім просто чхати. Там же взагалі ну, несанкціонований демедж у цієї дівчинки. І може вона перебивати. І з Агнімо вона гарно виглядає проти таких броньованих. Вона в цілому проти броньованих гарно виглядає за рахунок ультимативної, але і з Агнімом ще й отой хепереген, скажи, на який є в ДК ріже. Але ні, не беруть. Декілька разів я там з ким, я не пригадую. Здається, з Каспером ми про це. Не те, що сперечалися, просто дискутували, що я кажу, ну, стільки веєрок, і от один єдиний аме разочок взяв Draw Ranger проти цієї веєрки, та ховайся в жито. Віндрейнджер не знала, куди на Віндрані просто тікати. Там оця шкода, яку вона хотіла вдавати, вона секунду діє, а потім їй треба просто тікати від Draw Ranger, тому що вона її нищить. Але ні, все одно не брали. Ну, нестабільним вважається, я думаю, що цей герой. Лінію стояти не дуже легко, і швидкість качу вона невисока у Draw Ranger. Тому дуже рідко вона з'являється. Ну і останній пік для Beast Coast це... Це Grimstroke повертається в доту професійну, пані та панове. Забули вже потроху про цього героя, що всі кошти в Grimstroke до швидкого аганіму і контрити ДК за рахунок ДК. Все. Ну таке собі, якщо чесно, ну, Дмитро, проговорна історія, ні, як на мене. Два дума вже нормально. Так, як іде погано, непогано дуже виглядає. Так само і Nyx Assassin залюбки. І два колдснепа, ой. Ой. Два колдснепа, нереальна сила. Ну так, два дума непогано, дійсно. Ну і в перспективі все-таки я б не скидав з рахунку Аганім, який може з'явитися на Grimstroke, якраз в формі натиснути в ДК. Ну і в перспективі пікаємо... Вівер? Це Абадон? Енігма. Енігма? Не Абадон? Ну, Абадон, мабуть, що... Візаж. Візаж. Не туди взагалі, візаж. Ну, але щось на демонічному було. Да, візаж на позицію 3 для Ксібі. Ксібі класно відіграв минулу мапу з точки зору лейнінгу. Він в цілому по грі, на відміну від всіх інших нефідів, намагався до останнього. Да, але не вистачило цього. Да, цього просто було. Цього разу більш надійний лейт, тепер ДК у нас у Avalos, якщо що. І тепер вони можуть так само просто покачати ДК, почекати, поки він збере там свої айтеми і також в лейті постріляє героїв. Побачимо, чи вдасться. Що проти Бріста, як загалом візаж? От вони відкривають, вони беруть візажа на ластпік, знаючи, що той буде проти Брістлбека стояти. Після це доволі дивно, тому що історично навпаки працює. Ну, навпаки, Брістлбек це контрпік проти візажа, і голками просто вбиває фамільярів. От про це я і думаю. Так, фамільяри дійсно там до шостого рівню, та так само, мені здається, будь-який плювок тобі в спину, він... Якщо тобі плюють в спину, це означає, що ти попереду. Все так. Як я коуч-мотиватор. Уф,
допоміг. А, так, я от просто думаю, що буде він соло самшин закидати, ти все одно спиною розвертаєшся, в пасивку все одно воно не так багато залітає. Ну, мені здається, ризиковий достатньо варіант з візажем. З іншого боку, якщо піде, якщо дійсно вони на лінії гарно постоять, то ти просто пришвидшуєш все, ти починаєш грати агресивно, а ДК в тебе довбить ліс, все, а потім вийде з мільйоном нетворса і глянемо, що воно буде. ДК тут по грі, мені здається, навіть не буде нехтувати якимось сільвером. Потенційно проти Бріста, мені здається, бажано. Теоретично було. Може бути таке, побачимо. Там залежить від того, як гра піде. Тому що якщо у ДК буде дуже хороший початок, то так, а якщо сповільнять, то ні, скоріше за все, ти айтеми на себе просто збираєш, щоб шкоду вносити хоча б по іншим. Ну так, ми ж минулий файт бачили. Ну, типу, тут просто в Брістолдака не 3 тички, треба буде 5 дати. І все, ну, умовно, так. Можна звалитися, так. О, дійсно, з таким нетворсом можна просто перебивати Бріста. Глянемо, наразі команда Beast Coast перемагає, одну мапу попереду має. Ну, вони в Брісті були впевнені, в інвокері, просто 2 корів на перші піки відкрити. Ну, глянемо, що воно буде. Можливо, дійсно, зараз агресивна південноамериканська дота буде у нас. І просто не дадуть ДК розфармити. Бо якщо от ви знаєте, як грати з ДК, то маєте і план в голові, чого боїться Dragonite. Вже хотілося б навіть доту подивитися. Хотілося б, да, тим фазі, що там гра вже розпочалася, вже варти розставляють команди. Поки що подивимося на офіційного спонсора трансляції GGBet. Разом з ним можете тримати свою лінію і будемо переходити безпосередньо в гру. Будемо, будемо. Вже, от, вже майже перейшли. Перейшли. А тепер по гранях. Ага, думаю, у нас бере грань на Деваур з цікавого. Да, це, якщо що, грань, яку трошки підсилили. І ми бачимо, що Дум саме цю грань вирішив використати. Да, Брістлбек у нас бере Цінрет оцей, такий самий варпас. Enchantress в нас грає не через віспів, якщо що, а грає через демедж. Ну, через рейндж атаки, ну, насправді, так, що дорівнює демеджу. Ну так, да, з 6-го рівня дійсно. Ну, а все інше плюс-мінус таке саме, що ви могли бачити неодноразово на інтернешналі. Ви це могли бачити на інтернешналі, а з іншого... Нага тобі в обличчя одразу від візажа. Що ти там пирскаєш? Нага! Пасивку не настакав, готуйся. Ще один плюв в очі. Нага! Ну, красиво, красиво. Правда, якщо не доб'ють, ну мають добивати, так? Ну, 6 хп, ну як і не доб'ють. Бетрайдер швидший просто. Так, забирають Брістлбека. ФБ роблять на цьому персонажі. Ну, от, на першому рівні прям взагалі ідеально. Доки немає пасивки Брістлбека, доки не... зменшується шкода зі спини. Шкода, звісно, що не вдалося ФБ візажу віддати. Так би там взагалі нормально одразу було. Ну, Бріст повертається вже на лінію. Ну, в мідлейні те саме протистояння, яке ми бачили минулої мапи. Це не повтор, це друга мапа. Просто вирішили, що і Лампі зіграє на своєму герої, і Йорспіріт для Штормштормера, так само, як минула мапа. Ну, а по сайдах змінилося. Щось змінилося місцями, а щось... прям глобально змінилося. Ні, Пайк з першого разу не зрозумів, що відбувається. Він чекає покемана в Ксібі за... Да, і він просто пирскати продовжує голками своїми і настакує просто соло-самшини. І соло-самшини настакує, і що головне, стіки настакує. А це означає, що мана не буде закінчуватися. Там мангуси є, да. Ну так, да, просто зараз було використано стіки, там десятка нафиркалася для Ксібі. Він в цьому питанні зараз переграє. Павука, як ми бачимо, не підпускають Брістлбека. Ну, салва потрібно, да. Це ж збили? Збили салву. Шок. Чудова гра від Екі, побачив він цей момент і законтролював. І лінія йде подалі, бачимо, да, від да, Брістлбека. У Брістла, ФБ він віддав, 3 кріпа лишень, лінія пішла, Муз проти 2 рейнджових битися не може. От зараз намагається, що правда, він... Пета розігріти, але Пет відштовхує від себе Грімстроука. І Екі просто відходить. А, і фласку, і кларітку одночасно випиває Екі. Тому ресурси будуть відновлені. А Брістлбек трохи подобивав, але все одно важко проти 2 рейнджів отак стояти. Тим паче, коли відзонули твого саппорта. І під ворожу вежу не полізти. Вже 2 з 2 ми бачимо, як Керрі Радіант страждає. Минула мапа це Смайлі Найт страждав на... Фуріоні своєму тут. Навіть ФБ вже віддав. Встиг віддати Брістлбек.
Поки ситуація поліпшуватися не має загалом. Нікс щось дивне робить, вирішив просто в Enchantress Mindflayer розрядити. Та піди краще кріпа вбий в лісі. Ні? Це все на команду, щоб Думу допомогти. Щоб менше залітало імпетусів. А воно щось менше не залітає. Не залітає. Ну і Дум ми бачимо також, що він з гранню на Devour. А, він не може там вбити кріпа, тому що там заблочений спот. То... Ні, ну так піди воно він і бісить, далі. Бач? Піди далі. Ну, може не хочу просто полишити свого віспера, щоб там щось не сталося раптом. Ну да, врешті-решт, дійсно. Покачатися не дадуть йому. Просто заблочили спот. О, Брейсер приїхав, Бристол. Смайлі Найт 20 на 1. Ну, дуже важкий початок. Тут ми бачимо для Beast Coast на цій другій мапі. На усіх лініях буквально. Ну так, ще і по драфту, знаєш, ну більш стабільно Вабло все виглядає. Впевнено, з таким початком. Глянемо, що воно буде. Віспер підпалив Смайлі Найт, забрали кур'єра так само, який йому належав Ельмішо. Знайшов свою ціль. А де Enchantress в цей момент? Куди вона взагалі? А, вона на бот перемістилася під... за рахунок гейту. Зараз повертається з кріпом. На боті нічого не вдалося зробити. І треба повертатися допомагати Смайлі Найту. Люфі забирає водичку знизу, як ми бачимо. Павук, ну у нього хоча б спинка тепер в одиничку є, хоча б тепер не так страшно залітає в нього, а от у Муза нічого немає, тому страждати буде скоріш за все він. Фласка знову випивається на цій лінії без костами. Ну по ресурсах їх прям знекровлюють дуже сильно, дуже багато грошей. І так по кріпах недостача, ще й треба стільки всього на ресурсах витрачати. Ксібі, ну стільки юзає, мани багато в нього, заплюнути зможе він, ні, не встигає. І ось це дуже круто, не тому встигає. Що Пайк для себе тут отримує. Бодай щось. Так, да, кіл Музу дістався врешті-решт, але хоча б Брістл цей не загинув. І отримав досвід. Ого. Оце големів набігло туди. Угу. Два маленьких, кожен по цеглі закинув. По Думу. Брістл бек. Ну, поки навіть до арканів далеченько. Бачимо, що краплі собі придбав паук. Для того, щоб... По-перше, плювки, а по-друге, дійсно, манозалежний персонаж. Достатньо. Ну, не з такою швидкістю регенерує, але потрошку ці краплі можуть вирішити питання. Та просто не будуть тобі плювати наповну. І так в тебе спина щось блокує, ще й краплі. Допоможуть якийсь соло-самшен, фактично, не відчути. Enchantress пішла в мідлейн. Шоста хвилина у нас на таймері. Виходить вже, Люмпі бачить, що Enchantress виходить на нього. Підходить ближче Ельмішо, чи зможе він допомогти. Дуже гарний підкоп. Вийшов від Ельмішо, він забирає саму руку. Не було детекшену, жодного з саппортів, якщо що. Ну, а волоси просто за рахунок інвізу. Виходить в лампі, а от Ельмішо не відпустить. Тому що Штормер тут поряд. Вкатується, збиває телепортацію. Далі. І Сонейко намагається в боті ще свого офлейнера врятувати. Треба Ремнант збити. Збивається Ремнант, але часу недостатньо, щоб ще один соло Самшон використати. І гине Ксібі під вежею своєю. Мені подобається кількість фласок, яка закуповується командою Beast Coast. Іде дайвити Пайк, і у нього при цьому з собою фласка. Знаючи, що якщо я не загину, то я знову відновлю себе хп, і я знову буду душніти на цій лінії. Так і сталося, законтролив так само Лотос, відновить собі ману, що теж вкрай важливо для нього. Ну, виправили ситуацію трохи з Брістлбек. Дуже сильно, початок тому страшний, що... а зараз гарно прям. Зараз 0-2 у Ксібі, і вежа майже впала в боті, якщо що. У Ксібі. І четвертий рівень лише у нього. Там Enchantress вже п'ятий отримала з руни досвіду.
для мене от вже вдруге я бачу, що навіть гарний старт для візажа, він не гарантує нічого тобі на лінії. І оцей візаж, який фактично отримав контрпік проти себе. Та ні, йому кіли треба. Те, що вони вбили і він кіл не отримав, це дуже сильно повпливало. Я... Тому що якби він з цією гранню отримав кіл, він би одразу з ФБ собі два нуліка приніс. І було б дуже складно. Йому б не потрібні були ні мангуси, ні нічого. В нього б мана просто регенилась, і він би просто постійно соло самшон натискав, нічого не використовував. Просто бачив парадоксального абсолютно візажа від Ніфріта, який до виходу крипів робить тріпл кіл, несе собі 2-0 талісмани на лінію, і згодом там дуже швидко приносить собі, здається, Robo of Magic ще. Коротше, от перша хвилина, перші пачки крипів, у нього вже 2-0 плюс роба, і він з рахунком 3-0. Пройшло 4 хвилини, у нього рахунок 3-4 стає. 3-4. Ну, слухай. Ну, Ніфріт може. А вже і не може. Позбулися Наві. На цих... Загалом, так, позбулися цього оффлейнера. Змінили його. Слухай, написано, здається, що він все ще в інактиві, ні? Що він все ще в ростері числиться, чи вже ні? Не знаю. Напад тим часом на Віспера, тут через ультимативну Штормера. І Віспера не хочуть відпускати. Буде зараз ще... Болдер, ні. Інвокер своєчасно приходить, підкидає ворожу команду в торнадо, і Віспер виходить таким чином. І наздогнати Штормеру вже не вдається суперників. Да, я не кажу, що прямо остаточно, не знаю, наскільки там ситуація, там контракт і організація, але от просто фішка, основна історія в тому, що кваліфікація на Дрімлігу, і Валахіо будуть грати без нього, а з замінами. З трьома навіть замінами. Не туди пішов Сонейко. Хочуть забрати Ельмішу, ну йому немає опції нікуди піти звідси. З усіх боків цього жука затисли і полетів к Зібі. Так, да, доганяє тут Муза і приголомшення одне, я буду ще й друге. І цього разу Зібі хоче собі кіл забрати, ні, не вдається. Та що ж таке з цим візажом, що йому пороблено, стільки часу витрачається. Рейндропи рятують. Так, стільки часу витрачається, нічого не може зробити з цим. Нетворс не зростає, він просто бігає. В цей момент втрачає вежу на ботом лінії. І це Брістлбек фактично в соло її зруйнував. Цей тавер. І Бріст вже прямує до Ганіму. Ну, Бріста не суперські все, але могло б бути стало непогано. Стану, да, з цим стартом. Могло прям взагалі жахом обернутися для нього ця гра. Як бачимо, ні. Краще, ніж в Кзібі все. Ну, минулий матч, оця парочка була якраз топ-1, топ-2 по Нетворсу. Топ-1 займав Павук, він тоді на ДК був. І топ-2 якраз Ксібі був на Пангольєрі. Це от коли 10-та хвилина завершилася. Тут навпаки, топ-6, топ-5 у них показники. Ну і ДК, як і минулий мап, просто в іншій команді. Просто неймовірно гарно фармить. 5 тисяч мати на 10-й, це солідно. Це отак і треба. Так і треба. Ну і побачимо, що буде далі, тому що ДК фармить. Минулу мапу ми бачили, що може зробити розфармлений ДК. Тут йому також не те, щоб сильно заважають. Просто пішов до лісу Смайлі Найт і продовжує там качатися. У суперника дійсно непогано підкачується Віспер увесь цей час на своєму думі. Із іншою гранню грає, нагадуємо, не вдасться тут йому купувати, продавати Мідас. Те, що ми звичли, не звикли на думі бачити. Ну і вежа тут падає без бою, насправді. Віспер тут її забирає. Ну, Дум з цим Нетворсом. Він просто може бути дуже ефективним. У нього згодом з'явиться пайп. Тому чекаємо після пайпу активних дій від бісткостів. Напад в цей момент на Ельмішо. Ворожий ліс зайшов, ультимативної немає, тікати звідси опції теж ніякої немає. Штормштормер робить цей кіл разом із Сонейком. Штормштормер далі пішов. Ну, Дума вбити, я думаю, що немає у вас варіантів. Насправді тут можна Дум навіть отримати в дві цілі. А де Дум? Дум в цей момент відтягнувся до своєї вежі. Ультимативну грімстроука можна було вкастувати. Воно, може, навіть і кіл би вам не дало.
так чисто заради краси, натиснути кнопки, просто відійшли. Ну, перевага невеличка є у хрісткостів. У них, ви бачите, що три герої. ДК найкращий нетворс має, він поки Дум там стояв АФК. 500 десь заробив і вже відірвався навіть від Драгонайта. Всі інші три позиції у бісткостів теж непогані статки мають. Зельмішо, женеться, Екі. Бетік зачепив його, навіть не став затягувати нагору, зрозумів, що і так буде достатньо демеджу. Я барабани вже почув, так, Сібі? Да. Перші аури, перші такі класні артефакти на бійку з'являються у Авелос. Трами — це не найпотужніший айтем від веб, кажучи, проте це дійсно хоча б щось. Зібрані трами краще, ніж недозібраний пайп. Отак. Це факт. Чисто от з цієї точки зору, я думаю. Але для цього треба ж вже тоді файт знайти, поки цього пайпу ще не готова. Ви бачите темп у Дума. У Дума буде дуже швидкий пайп. Дуже швидкий. Він же нічого проміжного не купляє. Так, дійсно, там зовсім трошки лишається лишень рецепт. І Віспер зможе свою команду суттєво підсилити на наступну вже бійку. Інвокер пішов стаки качати в трикутнику. Це не Брістлбек забирає інвокер. Ну, є така змога, намагається мансити по текстурах. Ельмішо, є в тебе на це 10 секунд, і вони фактично і рятують життя Ельмішо. Це Ельмішо пішов, з нього спадає зараз даст, який був використаний, і бажано б дійсно ще спробувати когось вбити під цю ультимативну. Але хто з тобою буде грати? От я дивлюся на героїв ліворуч, хто з тобою може зіграти? Ну, фішка в тому, що ніхто зі спини зараз буде йти, але там є вже Сентрі, стоїть в спині. Іншим шляхом трохи непогані карапаси, щоб просто зупинити Бетрайдера. Якщо вони зараз його заберуть, то Ельмішо своєю функцією впорався. Він її виконав, так і сталося. Насправді, на останні секундочки ультимативної забіг Firefly на тиск карапасі і не дав ласов кастувати в муза. То гарно, гарно без кости зіграли. Виходить, що ефективний жучок. Там на клавіші забайтив, тут кіл зробив, врятував тімейта. Тормер забирає в цей момент баунті руну з під носу у бісткостів. Муз єдиний в смоку, всі інші без нього. І скан був використаний редіантами. Вони розуміють, що на них потенційно готується атака. Де конкретно не зрозуміло, у Ельміша є ультимативна. Він ховається одразу в інвіз. Ласочку чиюсь, скоріш за все, викопано підібрав, пішов на перехоплення. Але ж, ну, треба грімстроук і треба два думи. Бажано, ну, дума підчепили. Гріма немає ультимативної. Пайп натискається. Так, Віспер живий. Виходить трохи назад. Стільки є. У нього ще є лотус. Віспер намагається втікти, але він відокремлений від команди. Невже він втече? Ну він біжить. Ні, ну тут просто нема команди, а його переслідують усі герої суперника, тому врешті-решт його забивають. Хоча й дуже довго. От гріма тільки за результат з'являється. Угу. Була б ульта, я думаю, що вони билися б. З двома, можливо, можливо. Мотивними, да, з двома думами, чому би ні. Грім приходить сюди на 16-й хвилині і каже такий: о! Настоялася. Нормально, дякую. Що ж викупав, треба було викупати і лишити там, наприклад, руну баунті викупати там і не брати. Чисто потролити суперника, щоб він прийшов потім на свою руну досвіду, а там руна баунті викупана лежить. Давайте вам кешбек невеличкий. Інвокер забирає разом із катапультою вежу в мідлейні. У Люмпі все теж дуже добре, у нього скоро вже буде форстап готовий. Ми давно не бачили Брістлбека. Це означає, що цей... хто він? Він навіть не кабан, так? Він оцей бородавочник, здається, він називається Пумба, коротше. Він десь там вже має бути заганімчиком. Наближуватися до нього. Тут, я думаю, план не буде змінюватися, аганім Бладстоун. Те, що тебе цікавить по цій грі. Та я слухаю, що воно фиркає нон-стоп, а це означає, що аганім готовий. На Брістлбека. Ельмішо ніяк
не знайде, де б там кільчик якийсь урвати, щоб просто наблизити цей дагон. Зараз він під центрі пройшов, але є в мене відчуття, що, можливо, його навіть не бачили. Ну, хоча фамільяри там над ним літали, а, мабуть, що знають, що десь поруч Ельмішу. Ще один центр є, його тут на ньому спіймали. Торнадо. Ну, торнадо все одно Ельмішу не врятує. Ні, пайп накидається, він досі живий. Ще і карапаси натис. Виграв трохи часу, зараз може бути дуже непогано під ультимативну Грімстрока. Побіг павук вперед. Ксібі хотів зупинити своїми фамільярами, але він вже гине. І зараз павук буде розказувати далі. Ось вони будуть битися, павук проти Смайлі Найта. Бристлбек вирішив, що ця бійка йому не цікава, розвернувся, пішов звідси. Ерспіріт наздоганяти важко, бо мани вже не лишилося. У підсумку віддали мідлейнера, розміняли його на трійку ворожу і саппорта, з якого все починалося, теж віддають без кост. Бристлбек на повну силу набився, якщо чесно. То, можливо, просто що ризиковано було для нього. Не хотів туди йти, коли інвокер загинув. Та можливо, але поки що от у мене, знаєш, таке враження складається, що ДК досить надійний такий керрі з осими нерфами, що відбулися у нас, тому що от одну гру ми побачили, де ДК покачався, всіх вбив. І таке враження, що на другій. Плюс-мінус те саме може відбутися. Тут ми бачимо Мейдсвеєр, Сенджен Яша, тут інший білд, немає армлетів у цих. І далі буде Блекінбар і Сільвер, той, який ти хотів бачити. Ну, армлет насправді величезний FPS. О, FPS, господи, FPS, ти зрозумів? Да, DPS, понял. DPS. Величезний. Глянемо, що воно... Ну, скітер демонстрував, що він просто все одно б'є не так швидко, але живе довше і б'є довше, і все одно вдається з цим мейдшлеєром. Ельмішу зараз мають забирати. Ельмішу він віз ніяк не піде звідси, так і немає в нього ультимативної. Ну і, друзі, нагадую вам, що сміливість бути собою – це Myself від Yves Saint Laurent. Переходь за банером під трансляцією та відчуй аромат свободи. А Бріст майже з готовим Bloodstalker. Відчуває аромат свободи, таке враження. Від Брістлбека? Да. Зараз Bloodstone з'явиться, і там дійсно. І буде пік сили, насправді, цього героя. І подивимося, чи вдасться протиснути суперника, тому що мені здається, що з Bloodstone потрібно буде йти. Бачиш, все-таки звернувся ДК до того плану. Ну, я таки... Так, я бачив, що Сільвер, я ж тобі сказав, як ти хотів. Він збирає. Після Блекінбару дійсно хоче Сільверечу. Ну, буде недостача по демеджу. Ну, 100%. На відміну від того білду, який демонстрував на минулій мапі Паук, це, звісно, геть інший. Ну, не геть інший, але інший. Інший Драгонайт. Отакого жаху, який був, де він за три тички кожного героя вбивав, ми цього вже не побачимо. Ой, як боляче Пауку. Зараз на кріпах відновиться, та й скоро в нього Bloodstone вже буде готовий. Так, а тут Enchantress ризикує насправді відкиснути. Enchantress під фласочкою тікає. І ось за всі страждання Enchantress випадає Агнім Шарт. 20 хвилин позаду. Перша сходинка все так само за Драгонайтом. Але я думаю, що зараз просто ми побачимо агресивного Брістлбека. І от питання, що буде після цих бійок. Ось на ваших екранах Bloodstone з'являється в Бріста. І от це момент X. Мають піти бісткост вперед. У них є вже аури на те, щоб побитися. У них є пайп, у них сильний інвокер, сильний Брістлбек. Вам просто треба йти шукати файт. Ось просвітили Рошана, зрозуміли, що тут є суперник. Розуміють, що тут немає якоїсь ультимативної шкоди. По типу Templar Assassin з Мелдом чи ще когось. Насправді ви можете встигнути, у вас є ванпост, ви можете туди тепатися. Ну невже вони, у них Bloodstone Аганім? Ну мають битися. Ну віддавати, да, їду, коли в тебе Брістл ще на Bloodstone придбав, це дивне рішення. Було б, і ми бачимо, що не збираються цього робити без кости. Дійсно сюди наближається вся команда. Побачили, що Рошана трошки побили вже суперники. Та і інвокер сильний насправді, у лампі є пайк, є Witchblade. Вже можна нормально так наваляти. Тут в смоку Авлус, з них зараз смок спадеться. Мікс позиції цікаві знаходиться дуже. Він вже в беклайні суперника. Він далі пішов обходити. Ну вони всі в смоку, вони зрозуміють, що поруч Нікс. Час ДК, смок вже спав. Рошан стоїть. Чекає на свою долю. Затиснуті такі насправді Авлус на цій території. Хоча от зараз ми бачимо, що Біскос трошки відходить. Відходять, побачили амплифай руну.
Amplify для інвокера. І все одно мало демо. І віддають? Я не вірю. Інвокер з Amplify, ми просто віддають Рошана, серйозно? У вас же все є? Дуже дивно. Ну їх ніде немає. Але, ну, добре. Так, просто забирає Рошана. Зараз Інвокер все зрозумів, каже, оце ми натупили жорстко. Слухайте, я думаю, вони і так розуміли, ну а як? Я не знаю. Ну, Санстрайк давався, що просто заластхітити. Можливо. Ну, можливо, да, можливо, просто зараз заластхітити. Ну, сталося, як сталося. Добре, друзі. Не пропустіть жодної секунди цього видовища і підтримуйте свої улюблені команди разом з офіційним спонсором трансляції GBET. Дивимося весь турнір за їх підтримки. Дума підчепили. А він застрибнув під стан. Він стрибнув з блінка і потрапив під стан. І його просто зараз вб'ють. Він в останню секунду встигає все ж таки Дум віддати хоча б на ДК. ДК на розвороті просто в Думі б'ється. Проти Пайка. Щоправда, таке враження, що цей Брістл Век з Бладстоуном так просто не загине. І врешті-решт вибивають Гіду, забирають двох тут. І Гіди немає. Вони... дали Doom, він давав в ДК, а ДК був зв'язаний з Your Spirit. Вони фактично зробили те, що нормально, хотіли. Нормально, да, вийшло. Два Doom, да, Your Spirit просто розвалився. Тому... Ну, але дійсно ситуація така. Не дуже сталася з цим застрибуванням в станчики. От зараз побачимо з вами, як він застрибує. Ейки одразу втратили, швиденько з ним впоралися. Ось застрибує Doom, от приголомшення, і встигає на останніх хітпойнтах. Так, Пайк хоче його забрати, Бладстоун він підрубив, але демеджу небагато, назад відлітає, тому що Меджлеєр по ньому працює, і забирають Інвокера. Гравці Аволоси. Небагаторазовим вийшов цей Брістлбек, бачимо, що без команди важко. Та й просто без Дабл Думу важко битися. Екі гине, Дагончиком добиває його Ельмішо. І Ельмішо вже не відпустять звідси. Клавіші закінчилися. Для Булос гарний момент. Фактично вони і Гіду розміняли ще в декілька кілів і забрані вежі. На ДК дивишся, таке відчуття, що йому взагалі пофіг, що збирати. От, гостре відчуття, що цей герой ефективний все одно. З шмотками на демедж, на ДПС, чи шмотками більш захисного порядку. Йому просто чхати. Вежі так само швидко руйнуються, герої так само швидко падають. Фармить він, як і фармив. Чи є там армлет, чи немає, чи є там швидкі кріти, чи немає. Все одно абсолютно. Бетік агресивний варче поставив за тір 2 вежу, які готуються, якщо що, когось вивозити. Бо це нам натякає на те, що Аволос просто будуть тиснути тір-2 тавер. А Бетік може далеко вивезти, у нього класична схема, це бетрайдер на всі часи, з блінком і форстафом. Застрибнув, підчепив, викотився. А, візаж Кірас утарить для команди, пайп вже є, барабани є. І Соларка від Enchantress. Так, глобально патч хотів якось ці аури трошечки понерфити. Ми бачимо, що ні на що воно не вплинуло. Врешті-решт так само збирається Solar Crest, так само він ефективний. Так, там цей бар'єр знизили, так, там ХП, ну це додатково знизили. Але все одно артефакт такий, що їм нехтувати неможливо. Я думаю, що ми побачимо ще якийсь там 737D і ще якусь приписочку. І будуть так само вони нерфити далі той Solar, і пайп той, і Solar, і оце все, бо гра не змінюється глобально. Штормштормер вкотився, пайп накидається на команду, Штормштормер відійшов звідси, не загинув. Брістлбек один невдалий момент, і він просто загубився, ми просто його не бачимо. Відійти поки ДК в формі він не може, Нетворс вони віддають. Там у ДК ще згодом Сільвер з'явиться, це взагалі глобальні проблеми для Бріста. Ой-ой-ой, забайтилися на ілюзію. Ну да, забайтилися і забайтилися.
все одно таке враження. Бачиш, лейт, ну, проти дика важко йде. Ну, важко. Ну, от просто дика. Тут знаходячи, правда, Санейко, його знищують миттєво. І от ще Ксібя якось би підчепити, і можна було б непогано камбекнутись так по економіці. Ну, одного фамільяра лише забрали. Пішли. Інчант розбачимо швиденько. Вбивають навіть безконтактно, чисто вистачає прокасту. Руками бити її важко на ДК напад! Спрацював. Грімстроука спрацювали приголомшення, але навіть думав. Але що зробити, да. Просто не хотів. Віддавати думну, він БКБ натис, не побіжить. Так, по-друге, він там просто інвіз натис, а і сентріка немає, нічого немає. Просто ДК втік. Штормер! БКБ натискає, розуміючи, що під ним інвокер і БКБ ТПАЛ. В нього просто сліди оці крижані почалися, бо інвокер в інвізі був поруч. 42% дає на бісткостів. Ну, подвійний дум десь видати, зв'язати двох героїв, дати брістору скастуватися, насправді можна виграти в доту. У бісткост, ну, не все так сумно. Так, ДК дійсно дуже стабільний, і на лейтгейм я більш йому довіряв. Інвокера втратили в чистому, ну як в чистому полі, на фланзі. Але це стільки всього має статися. Десь Дум має не підставитися, не загинути за одне приголомшення чи за ласо. Коротше, так, дуже багато чинників має зійтися, щоб бісткост щось зробили. Коротше, багато натяків на третю мапу. Є таке. Дійсно, є таке. Але відверто кажучи, ну ми ж від початку одразу казали, що скоріше за все тут буде три. Ну так, так, так. І після першої ми казали, що скоріше за все тут буде три, тому що дійсно Аулус непогану гру демонстрували протягом кваліфікації і протягом ось цього міжсезоння невеличко. І ми бачимо, що готові вони і тут на лані доводити свій рівень. Збиває тут кур'єра, який ще трошки грошей додає своїй команді, і перевага вже 9 тисяч стає. У Ґзібе вже нормальні такі аури зібрані. Ми бачимо, що є і Пайп, є і Кіраса, є і Буцов Берінг. ДК це все приємно, звісно. Так, у нього нетворс на 2 тисячі більше, ніж... Там Блакінбар у Бетрайдера зараз буде на супорті, якщо що. Там і саппорти хорошими прям айтемами обзавелися. Майже Шиво готово Штормштормера. Так, да, нікуди не поспішають насправді. Аулус, з того, що ми бачимо, вони таке враження розуміють, що саме вони ситуацію контролюють, їх все влаштовує. Просто продовжують качатися. Нікс там в спинку до Ґзібі зайшов. Ґзібі він не проб'є, мені здається. Ну такого так вже. Шансів дуже мало. Ну там в соло без шансів взагалі. Навіть з одним героєм ще, мені здається, що важко. Вийшли, не побачили ціль, яка б відокремилася від інших, і розвернулися, пішли звідси. Ельмішу тільки що прям по ньому гемом клацнули, він там на гейраунді стояв, намагається його наздогнати. Ельмішу якомога далі втікти, щоб просто ТП вкастувати, скоріш за все. Друзі, нагадую вам, що дивимося цю трансляцію за підтримки офіційного спонсора GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені колективи. Штормер. Як в міді тим часом, що саме тебе смішить? Стан через кріпа. Ну такі, ну а вдруг? Ну, раптом. Зайде. Та-да, ні-ні. Бетрайдер з гемом тут, якщо що, із Блекінбаром, готовий чіпляти Брістлбека, і є Сільвер у ДК, якщо що. Ой-ой-ой, перший в обличчя все дає! Піднесенький Брістлбек, половину ХП зв'язав. Є Дум, непогано, Брістлбек все ще живий і може захілитися зараз Бладстоуном, і це може бути непогана бійка для Біскоста, але ні, тому що вже загинув Грім, загинув Дум, і навіть Дум не рятує ситуацію, ДК просто б'є, йому байдуже взагалі. На те, що відбувається, і ДК переслідує Пайка. Ну і да, не вдається нічого зробити зі Смайлі Найтом. Да, БКБ рятує Пайка, безумовно. Сільвер Сія допомагає, да. Непогано. Просто БКБ. В
все одно є, але ж команда твоя в цей момент розвалюється. Ну, він дуже багато втратив. За один, за одне приголомшення, яке він отримав, він просто половину ХП втратив. Нічого при цьому не зробивши, позиції у вас немає. Дуже важко бісткостам. І легше на цій мапі вже не буде. Судячи з усього. Не буде. Таке враження, що після цієї бійки вже питання часу, коли Авлус зможуть довести цю ситуацію до перемоги. Hurricane. На другій мапі. Там ще й Hurricane Pike готовий в Enchantress. Да, там у всіх айтеми з'являються. Enchantress виходить в керрі, і у Enchantress Aspect на шкоду, нагадуємо, обраний. Зараз Pike не хоче загинути часом? Так, спробував забрати Тарментора, зрозумів, що зробити це не вдасться, і просто відходить врешті-решт. Ельмішо, соло тут намагається бета вбити, це хороший кіл може бути, але тут Штормер поряд і на останнє ХП натискається, чи Васої забирають врешті-решт Нікса, і Санстрайк не влучає по Екі, з гемом спокійно відходить. А тим часом в трьох забирають Рошана. Я б на місці Пайка просто GG написав би там, прям. Коли він Бладстоун натисив. І Торментора не вбив. Так, не вбив Торментора, на лоу ХП пішов натиск Бладстоун, дав плювок в декількох кріпів, відновив собі 50 ХП за Бладстоун. І я такий, ну це чі-чі. Тут просто психологічно вже не, це не реабілітувати ніяк. Так що друкуйте. А волоси так, близькі до того, щоб це дологічно довести, все завершити. З цими всіма аурами ДК вже обзавівся Дедлосом. У нього дуже багато демеджу тепер. Стає та й вбити його майже ніякої змоги немає. Навіть ефективний якийсь класний Doom в Драгонайте, він не вирішує питання. Ніяким чином. І ось по мідлейну йдуть Авалос. Чіпляють тут лампі, але не докатився трошки Штормер, і врешті-решт лампі тут Аудзві це робить. Лінку купив лампі проти вривів Драгонайта, в першу чергу проти вривів Бетрайдера. ДК зачепили, ДК можуть забрати перше життя, з нього зняти чи зможуть? Знімають. У нього форми не буде зараз? Не буде. Пайк, БКБ треба натискати. І Дум ще є, якщо що, я нагадую, і треба його натискати, натискається Дум. Але таке таке враження, що він не без форми, готовий просто пити у відповідь. Enchantress згоріла. Ну відбилися поки на своєму хайграунді. Ну як відбилися? Інвокер загинув, Doom там ледве виживає. А, не відбилися. Сорі. Я думав, там Штормер всіх подобував ультимативною, якщо що, там і Інвокер від Магнетайза догорів, і Doom так само, і Нікс разом з Брістовом намагалися там суперників повбивати. Ну, але не вдається, тому що там шкода є. Оцей Брістлбек 6 тисяч демеджу наніс. Що, може в трон? Якщо що, оці 6 тисяч демеджу... Не відчулося майже. Це зараз один ДК. І то не повністю. А, так, майже не відчулося. Дійсно, так і є. З умовою броні, там, ефективного здоров'я ДК. Він такий, так, добре, дякую. Вирішили в трон не йти, мені здається, могли спокійно. Ну, не повірили, що встигнуть. Вирішили просто безпечніше трохи зіграти. Навіть незважаючи на те, що у вас сильний ДК, бачимо, що вбивати його можуть. Бо перше життя він дуже швидко втратив, це було без думок до того ж. 24 тисячі переваги за Аволосами. Ельмішо заганяють. Сентряками, обсерверами в спинці наставили. Треба йти на базу. Лінкенсфера у Драгоннайте з'являється. Ну, Doom з Грімстроуком такі моменти обходити можуть. Напряму Doom в нього не дати вже, щоб просто Doom давати, а не, наприклад, якогось скріпчика збити. З п'юром якогось, щоб просто... Та ми ж бачимо, що навіть якщо Doom натискається на ДК, так, і він так спрацював на ДК, ну ДК байдуже, він все одно б'є дуже боляче. І шкоди по ньому не вистачає. І мені здається, що це лінкацфера, яка може навіть більше від Нікса умовно рятувати.
тому що Нікс все ж таки, ми бачимо, шкоду може внести. Згадай, пару років тому... Інші герої не дуже. Це ж взагалі мем був, коли дека натискав форму і в нього давався Дум, і всі такі, нащо ти це робиш? Так, нащо ти це робиш? Йому байдуже, він п'є. Тоді це стрейч. Тоді хіла, хіл не відключався. Зараз зрозуміло, що це хоча б хіл вимикаєш. Так, і тоді це з третьої позиції були Драгонайти майже завжди, там іноді з мідлейну. Але... Ну і все, пішов Смайлі Найт на останню сторону. 25 тисяч переваги є. 11-25 рахунок, і ДК зносить вежу. Сільвері заходить далі. І починає демонтувати одну казарму, починає демонтувати другу казарму. Натискається поки що ЄМП з шардом. Трошки відтягнути час, але тепер Шторми просто покотився вперед, виграє позицію, є зв'язка, є подвійний Дум, якщо що. Все, як ти, Дмитро, хотів, і є ще й Дагон по двох цілях, непоганий такий вертає. Але немає... Не вистачає цього. Да, немає не нікого, вистачає. Хто просто їх зафіксує. Вони під Думом розвертаються, відходять і зараз будуть проводити файт. От просто немає цього Денігми, ще когось там, когось з п'ятої позиції, типу Ліона від Крекера. Якогось, який зможе це зробити. Просто немає. Ну і Нікс. Нікс просто не може тут так довго стояти на передовій, тому що його просто вбиває ДК. Чисто сплешем. Ну, який напад. Ей, повезли Нікс Асасіна. Забирають швиденько. Віспер, так, мінус Ельмішо, мінус Віспер у нас також. За Хекс його вбивають тут. І казарма остання падає. Ну і скоро буде форма за 20 секунд у Драгонайта, насправді. Б'ються до останнього бісткоуст, хоча тут мені здається, що шансів вже обмаль. Пробиваючи і Пайка, Пайк спиною намагається відігравати і відіграє дуже непогано, вносить і шкоду і відхилюється навіть за рахунок Бладстоуна. Проте цього замало ми бачимо і тепер вже пішли на нього. Натискається байбек від Віспера і Віспер намагається когось бодай підчепити. ДК в цей момент ламає вежу. ДК просто руйнує тір-4. Натискається ультимативна від Гріма. Брейк так само накидається в Брістлбека, той має відійти. Віспер. Ну, Віспер не тримає удар навіть з Грімсоном. Так, мінус 2 вже без байбеків. Візер ж просто в шарді пересидів спокійно цю атаку на себе. Падає друга тір-4 вежа. Ну і 3-5. Не зможе Тепетрон тут захистити. Натискається ще й Ласо. Брістлбека також забирають, падає у нас і Нікс Асасін, і GG, прописує Муз. Зрівнюють рахунок у серії Avulus. Ще раз всім привіт, вітаємо вас. Вирішальна мапа між Avulus та командою Best Coast буде зараз. І подивимося, хто ж там буде непоганий результат мати. Тому що в швейцарці, по факту, та кожна перемога, вона важлива. Це вам не БО2 в кругову. Тому глянемо. Для мене зараз, по-перше, кіт в мішку, оця парочка. Ну, ти не знаєш, хто забере ДК. Не знаєш. Не знаєш, хто забере ДК, да? Кому він випаде. А по-друге, ну, вони, мені здається, досить близькі за своїм рівнем виконання. Можливо. Можливо. Можливо, дійсно. От така от у нас аналітика. Зараз побачимо драфти і трохи простіше стане. Цікаво, взагалі, ДК пропустять, чи може він все-таки заслуговує на бан і вже грати. Перша стадія прям? Чесно. Я не думаю. Ну, не в першій, але його ж забирають не в першій стадії. Тобто його навіть на last pick. Ну, його забирають. Його забирають без кост. На, його швиденько. Якщо тобі було цікаво, Дмитро, то його забирають без кост. Вони будуть грати з Драгонайтом на цій третій мапі. Метрайдер у нас у Avulus. Побачимо, що буде далі. Треба тепер ставитися серйозно до ДК. Двічі ДК нічим не закрився. Дум не є панацею проти ДК, як ми побачили. Навіть подвійний Дум не є панацею проти команди з ДК. Тому щось треба розумніше вигадати. Чи просто ультрашвидкий драфт взяти, якийсь агресивний, який не дасть качатися ДК. Ніби на минулій мапі щось подібне і мало б статися. Йо, Бісмастер. Ну це швидко. Бісмастер це швидко. І проти ДК не. У мене контроль крізь БКБ просто набирають, щоб ДК приголомшувати і щоб він стояв і не міг
всім обличчя відривати з критами по тисячі. Санейко сидить, щось пояснює команді, команда посміхається, каже, да, круто, у нас бістмастер. Ух ти, да, зараз, зараз піде. ДК будемо по 20 шкоди вносити. Туф-туф-туф-туф. Хто це там щось гарчав? Щось кричав хтось. У нас з паузи, у нас... А, Фенікс, це Фенікс, точно. Ну, Фенікс теж. Відсоткове пробиття. Супернова, Санрей, ультимативна Бетрайдер, ультимативна Бістмастера. Все це класно, єдине, що у Бісткорс ще 4 герої будуть, окрім ДК. Ще якось нічого буде... страшного. З ним. Поки що в нас така серія була, що там... Інші 4 герої, вони, звісно, були присутні, але основною проблемою був все ж таки ДК, і давай вирішувати проблеми поступово. Щоб дізнатися, чи є там ще хтось, треба хоча б ДК вбивати і зрозуміти, чи є проблеми інші герої. Добре. Так, ну і Бісткост, поки лінію жодну не показали повністю. ДК у нас, я думаю, що буде перша позиція, немає ніякого сенсу. Марс! Ну тут з підказкою одразу звукова доріжка. Було зрозуміло. Марс Дарк Вілл. Теж гарна, стабільна, класна лінія. І треба добирати ще одного саппорта. Я думаю, що мідлейнера вже залишити на ласт пік. По саппортах. Мірана в пулі? Мірана в пулі. Хочемо Мірану. Мірана просто проти Фенікса історично непогана була. Мірана вбиває кабанчиків і всіляку маячню, яку може Бістмастер викликати. Хоча тоді її треба куди? На позицію 5. Мірані, що й тут робити? О, це Snapfire проти. Snapfire Марс. Чи Dark Willow Марс? Ні, да. Я маю на увазі просто задрафтували Snapfire Марс, а на лінії, звісно, що Марс буде з Willow, і Снепка буде на 5-й позиції, і Снепка тут просто для того, щоб супернову спробувати зруйнувати. Може, Войда взагалі, а? Під всю цю комбінацію. Давай ні. Ну давай. Для Ами. Для Радана, для Ядро. Для Олександра Дашкевича. Вівер з'являється. Ну, прикольно. Насправді по звуках намагатися вгадати. Я не знаю, це фішка продакшену під JL. Чи просто, але прикольно. В тебе кожен пік. А, це Вайпер, а не Вівер. Це... А звучало так, ніби таргани вилізають. Вайпер. У Вайпера є брейк, до того ж. І Вайпер — стабільний лейнер в центральну лінію. Проти Вайпера снайпер не буде, снайпер в бані. Ну поки що, я тобі чесно скажу, прохолодно виглядає. Ось те, що вони напікали, да, на мою думку. Типа всі герої проти ДК, і Вайпер там Вайпер Страйк дає, і Ласо, і Рор. Але ж дійсно, ну... Потім врешті-решт якась імбулічка на мідлейн з'явиться, знаєш, для якої фрі. Там ще щось герої, який з'явиться, по-перше, по-друге. Угу. Ну, сапіки там також можуть це зробити, і Віспер на Марсі також може просолку влаштувати. Ну так, там всі дійсно войовничі. Таке собі, мені здається. Пам'ять Брістлбека самі в минулій мапі грали з Брістлбеком проти ДК. Нічого в підсумку цей Брістлбек не зробив. Ну, але він просто швидкий кері, який достатньо швидко розкривається і там з 20-ї хвилини вже може йти тиснути, може навіть раніше при гарній лінії для нього. Медузу так само в бан відправляють. Ну, тут що по кері лишилося? Проверку всі взагалі забули. Зарізали героя. Інрейнджер потроху нас всіх покидає. Мірана так само. Про Мірану навіть в банах забули. Ну, от як і про ВРку. Просто цей патч відпочив хорошенько так на двох цих героях, героїнях. Щось, що супернову ще буде ламати. Ну, типу, оранжевий герой... Якісь, хоча з іншого боку, вам на мідлейнер треба. Чому Сенкінга всі забули? Ти як вважаєш? Що там такого? Та не знаю, ну зменшили ж радіус. Ну, на 50. Воно суттєво.
50 радіусів в доті — це багато. Воно здається, що типу там, ну, на 50, але це багато насправді. Покриття суттєво зменшується. Але думаю, що все ще міг би гратися герой. Ну так, так, так. І насправді, ну, подивимося, що зараз без кост візьмуть. Вони, можливо, візьмуть там героя, щоб сильно проти вайпера не поїв. Мені здається, не буду озвучувати, що мені здається. Опа! Стримається, нам пік показали. Тобто бан ми пропустили, а вже дізналися, що... Та-та-та, сирена керрі. Для... Смайлі Найта? Я не знаю, що він на ілюзіоністах. Питання, він вміє грати, точно, я бачив його нагу давно ще. Інша справа, що, ну, це нага керрі, яка нічого не вигравала вже 300 років. І ЦК, здається, взяли. ЦК, здається, взяли, дійсно. Тобто ДК відправиться в мідлейн просто стояти проти вайпера? А, ні, це Котова. Це Котова, не Цикада. Хороший вибір. Та й по драфту, мені здається, прям настільки краще у Біст Коуст. Ну просто, ну, настільки краще. Ну Котов стоїть, да, проти вайпера спокійно, потім по грі буде корисний. Тімфайт хороший. Є снепка проти Супернови, є ДК, проти якого нічого не змогли зробити. У суперника керрі Нага, яка що робить взагалі? Я не знаю, що вона робить керрі ДК. При нормальних слотах твої ілюзії гинуть швидко. Ти сплешон, ти просто береш ілюзіоніста проти чувака, у якого вбудований неймовірний сплеш. Неймовірний. Чому? Чому Нага? Чому? Не знаю, чому Нага. Що Нага, по темпу хочу обіграти ДК, ну ДК все одно дуже швидко фармить, я не думаю, що Нага, ну, триматися в рівень, окей, в бійці, не знаю, просто не знаю, може, сліп якийсь ефективний може тут бути, ну, типу Нага, раніше була Нагою саппортом, в минулому патчі, так, там, дуже ефективний сліп, цей був, там, допомога, там, невеликий. Ну, сліп і ця Нага буде використовувати. Ну, буде, буде, але я маю на увазі, що не буде того імбалансного хеперегену, який є, і плюс порізали в цілому. Чесно, з шардом, мені здається, все одно... Там що, 1% чи 2% порізали? Воно суттєво, да, 2% зрізали на останньому рівні сліпа, але з шардом все одно там суттєво, і шард на керрі Назі купити не складно, тому ця функція, вона залишиться. Інша справа, що Нага, ну вона ж, ну як вона ДК має перебити? Ну, ілюзії ж, ну, нічого не роблять. Те, що там підходить ілюзія з Ріптайдом і щось там намагається вкусити, ну, ДК не відчуває взагалі цієї шкоди. Він досить швидко ілюзії розламує. Якщо вони стоять поряд, то він з плешкою просто їх знищує. Нага чому гарна? Чому сліп гарний? Він ламає у той файт, коли арена ставиться, наприклад, і снепку. Ну, це єдине, приймати. Це єдине. А, Нага може спрацювати в цьому моменті, але дійсно... Ну, по-перше, ніхто не відміняв БКБшки на Марсі, і Марс може бити і прибивати. По-друге, ти ще встигне заспівати ту пісню. Ну, коротше, глянемо. В мідлейні, я думаю, що якщо в Котла не буде проблеми, він швидко розжене гру. Зі спіритвеселом просто почне мандрувати лініями. Тут просто навіть от спіритвесел дагон, от щось отаке хочеться побачити з центральної лінії. І все. І грає в своє задоволення. 25 хвилин, а далі ДК вже прийде з 4 слотами і можна буде вже завершувати. Глянемо, чи є ДК. Якщо ДК буде в цьому протистоянні 100% вінрейт, ми не здивуємося, але для мене дивно, чому взагалі тоді віддається цей ДК, чому ви віддаєте супернику його, а не баните. Зараз глянемо. Поки якихось передумов, що ДК не зіграє в цій грі, в мене немає. Мені здається, ДК так само тут виглядає, як той самий імбалансний керрі, як і в трьох мапах в цілому. Шокована Сувана, який Бетрайдер літає. Поїхали дивитися. Чуєте ви цей горн, розпочинається гра, і зараз на руну буде виходити паук. Він же пайк, задувка перша від котла. Нікого не пробили, всі розійшлися, ніхто на цю руну навіть не виходив. Там на горі в цей момент може забратися руна, і це буде... Це третя руна для біскоштів. Хіба? Да, да, третя, да. Дійсно? Третя. Okay. Дві на річці забрали, і оцю теж. Okay. Чи може на річці, а знизу там, коротше. Ой, ще й Екі по обличчю тут отримує, да, в нього є, там ми бачимо фейрік і граната, і тут підходить.
Що у Муза? Начебто кабанчик, але які... Що у Муза має живе? Шотганчик чи що там? Шотганчик, так. Да. Які живе. Все. Тепер не живе. Тепер Акі гине. Витратив два тангуса, витратив фейрік, і врешті-решт його наздогнали і відлупцювали. 8 стаків виявилось недостатньо по Драгонайту, щоб якось цього героя пробити. І хороший початок у нас на додачу для Бісткоус. Три руни, як ти вже підмітив, ще й ФБшка. І ДК забирає Екі, і ДК з ФБшкою цією, да, дійсно. Да, там вже брасер, плюс один, можливо, ще щось летить йому на лінію. Хорошо за все. Рейжені стіки, брасер, тобто такий початок прям ідеальний для Драгонайта. Комфортно, комфортно, да. Так гру розпочинати. Ну, а стільки тут прям зобов'язаний придбати постійні спами Бестмастера і Бетрайдера. І подивіться, що Лампі робить на перших рівнях. Намагається вибити максимум здоров'я зі Штормштормера, а Штормер натомість намагається по кріпах це отримати, що можливо. І по кріпах у нього 6 на 3, але пачка ще й пхне на котла. Згодом, я думаю, хвиля ця підкачається і трохи полепше вже, поліпше вже буде ситуація. Лампі. Та в нього і так нормально насправді. 7-1 проти 8-3 Вайпера, все окей. Думаю, що багато героїв погірше б себе тут відчували. Котлу дійсно нормально. Друге вбивство. Сонейко гине в боті. Загинув він на першій мапі на такому самому герої проти такої самої лінії. Там віддав ФБ, і тут ми бачимо, те саме відбулося. Апнули другий рівень у нас Віспер з Ельмішо. І просто знову знищили Фенікс. Угу. Покажіть, що там павук собі приніс. Цікаво просто, що там він забілдив на старті. Чи... Бо мені здається, що там грошей достатньо у нього, щоб вразити нас. У Віспера теж бачимо, вже брасер готовий. І скоро будуть чобітки до нього прямувати. А це означає, що можна буде десь наздогнати нагу і десь прибити її гарно під кущики. Просто позицію собі сформувати. Паука б'ють, та у паука стіки, паука чобіток готовий, він готовий помирати, як ми бачимо. Нормально. Відігралися тут в топі трошки. Паук по кріпах не доїдає суттєво. Ну, воно і не дивно. Якщо ти стоїш проти Бісмастера і Бетрайдера, вони ж в цілому задовбують тебе дуже сильно. Тому так нормально підходити качатися важко. Постійний спам по тобі. А ти ще не на тих потужностях. Врешті-решт бачимо ДК, навіть незважаючи, що перша кров була їм зроблена, і гине, і кріпів не бачить. 7 на 0 це дуже мало. Дали змогу відпулити, наприклад, там пачка гине, музу дуже боляче. Яка душна лінія. Біст Бетрайдер. Бідний паук після телепорту, нагадую, друзі, після... Ще одну тичку треба дати, який паук гине. Після телепорту. Може, ДК не є панацеєю, якщо отак от лінію знищити йому. В ліс ще зарано йти. А хочеться, вже хочеться. Вже на лінії стояти прям супер важко стає. Ну просто геть все не пішло. Дали змогу відпулити. Не дають качатися. Зараз... Пачка оця буде йти в бік Сібі, він все викачує, ДК має пішки туди бігти. Та це жах для будь-якого кері, незважаючи на те, ДК ви, чи Рікі, чи хто завгодно. Смоук, ну це завжди через це, через нещастя, коли ти білдишся. Коли ти в смоку маєш бігти, якомога швидше на лінію. От ти прибіг, і що? Пачки немає? Немає. Те, що ти пробіг, тобі ніяк не допоможе. Все одно там вже стоїть Бістмастер у себе під тавером, тримає лінію. І ви, друзі, тримаєте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Муза можуть забрати, Екі поливає. Муз під вежу далі пішов. Приголомшення, щоб просто врятувати Муза. Слухай, ну а план пофіг. Працює. Муз, по-перше, да, може загинути, і він гине, врешті-решт, так і собі тут ще вбивство здобуває, вже 3-1 у нього. По-друге, ну працює ця лінія проти ДК, подивись, наскільки важко. І тут Біст з цими кабанцями, і Бетрайдер просто насіли на ДК, і ДК 8 крипів має, у Бетрайдера 9, на секундочку. Чи... У Бетрайдера 9, і ще цьому... пачка величезна йде у нас на Кзібе саме. І тут ще ми бачимо гинуть кріпи, і Кзібе тут спокійно все добиває, не дає ДК навіть запулити, не дає навіть в лісі покачатися, там кабанцями відіграє чудово.
Да, тут переграли. Ви просто подивіться перші три кріпстати. По кріпах Авелу знищують. І от вони демонструють нарешті, стріка, да, чому топові колективи про них казали, що проти них важко. Тому що, ну от, такого ленінгу, я скажу чесно, я не очікував. Ну, з ДК рвань абсолютно відбувається. Він бігає, він, ну, вже хвилину дивимося, як він прийшов на лінію, жодного хріпа не може бути. Боті Сонейко вбили, але Нага фул фрі. Вайпер в міді окей, він не повинен фріфармити, і Котл там здобуває своє, проте тут ще сапорти долучаються і не дають Котлу нормально стояти. А в топі катастрофа. 2000 переваги на шостій. Це з тим, що три баунті забрали Біст Коуст і ФБ отримали. До кріпів це все відбулося, нагадуємо вам, шановні. Ну так, тут прям знищення на топі. Муз не може грати. І Муз помер. Муз просто помер. Сюди долучається Санейко, два Fire Spirit накидає, як і домінейтинг. Тут далі пішли на Павука під гліф, просто тиснуть на нього. Смайлі Найт сюди долучається, Кріс Гейт. І знищують тут Павука прямо під вежею в чотирьох. Авулус приходить сюди, Котл буде намагатися вежу захистити, я так розумію. Проте не впевнений я, що вдасться йому завадити, тому що тут є катапульта і тут просто два герої. Шостий рівень є вже в Ксібі. Якщо що, у нього вже є ультимативи, да, з'явилися. Да. Тобто ДК повертається, знову гине. Якщо він повертає, він повертається. Ну ДК Зарор, це не той герой, який прям Зарор гине, скажу чесно. Але спроба буде. Але от Рор зараз натискається. Зараз є сітка. Можу загинути. Ні, ну, нормально, нормально. Ну, ілюзію відправили. ДК – це ДК. Він міцний. В нього 1000 хп все ж таки, в нього стійки і під вежу не хочеться йти. Рор натисли, стягнули двох сапортів ще на додачу сюди під цю биту вежу. В чотирьох тут опиняються у нас врешті-решт Біст Коуст. У цей час ми бачимо, що в боті Нага там вже в лісі качається. Увесь цей час Вайпер в міді на фріфармі. Цікаво подивитися, через що там буде Штормер грати. Да, це вибір тревелів. Тому що дуже хороший початок, і це можуть бути спокійно, там тривали на 8.30 десь. У Екі все дивовижно відбувається. І мега-кіл для Екі вже, да, спробували в два сапорти його забрати, проте в нього є апнуті стіки, і в нього є регендропи, і так просто лоу-левельними сапортами бета не пробити. 5, з цими айтемами. 5-1-2. Оцей один, це він на ФБ віддався. Да, да, да. А після цього всі 7 кілів, які були зроблені ним чи за рахунок нього. Нереально поки гра для битрайдера. Це ж ви ж розумієте, що це ще буде швидкий блінк на битрайдері. Тобто ви файт можете починати з кого завгодно, чіпляти кого завгодно. І того котла в беклайні знаходити, і ту снепфайр знаходити, вбивати. Навіть якщо ви не хочете в ДК все стромлювати. Бо ДК тут, ну, вже брак, насправді. У ДК нічого немає по нетворсу. Вам бажано і інші цілі про них подбати. Я не бачив, чи купляв собі там щось битрайдер, планував собі грейдити чобіток, чи просто зараз в швидкий блінк піде. Згодом дізнаємося. У Наги в цей час без 600 Яша. Буде вже, вже є ПТ, в рейсбенд. Blade of Alacrity. У Наги все ультра добре. Як ви бачите. Так, так, Назі тут півтисячі лишилося до Яші. Виходять на неї, а Нага просто накивала п'ятами, відійшла, чи накивала хвостом. В її випадку відійшла в район тір 2 вежі. І ховається. Скан був юзнутий дайрами, вони розуміють, де знаходиться Нага. Але туди лізти ніхто не стане. У них проблеми в мідлейні, і от на Екі зараз, можливо, спробують вбити його, зняти стрік. Дарк Віло теж долучається, Екі досі живий. Господи, як би вони хотіли цей мегакіл з нього зняти, але не можна. Екі пішов ще й ліс красти, чи в лісі там спалює людей, точніше огрів, які там стоять. І вежа в міді може просто впасти, ви так і не забрали битрайдера, не зняли з нього стрік. Штормер запльовує. Віспер в таверні. Без шансів тут для Віспера, да, були, звісно, лотоси, але натискати їх немає жодного сенсу. Є рудна прискорення, є тревела. Витрачати гроші на телепортації не потрібно тепер. І ти просто пересуваєшся по всіх лініях, долучаєшся, вбиваєш 5 тисяч на 10. Шалена просто перевага у нас у Авелус на початку цієї мапи. ДК шостий нетворс має, битрайдер його наздогнав майже.
І важливо, що вежі попадали от в міді і в топі, і тепер в лісі небезпечності. Небезпечно. Не контролюють свій ліс вже жодним чином Бісткост. І навіть у двійці також не можуть вони себе безпечно почувати. Так, то я думаю, що просто згодом стакнуться, заберуть вежу знизу, і тоді трійка так. Таке саме небезпечне місце. Ну і все, супернова встановлюється, Ельміша помер. Легенько, впоралися. Тим часом Нага тут ще й в боті знаходить героя. Сітки немає, а команда не долучається? Ні, ні, команда не долучається, сітка була витрачена. Ну, відігнали муза, пачка кріпів спушується, зараз просто буде падати табор. Це муз допомогти ніяк не може собі, і тебе-аут звідси екі кастує. Спис пролітав. Не встигає. Не встиг. Клас, Спіріт Весел дуже крутий артефакт, він прям крутий, доречний. Єдине питання, що робити? Котлу, померти. Котлу померти, так. Померти. Виключно котлу треба загинути, щоб... Звісно, піти нафідити. Ну, от хіба що буде так. Заряд. Тоді треба було ще з урна йти. Ну, а фідити. Що робити? Він сподівався таки, ну, може, когось вб'ємо і до появи Спіріт Весел. Все-таки там 2000 треба витратити, щоб урну апнути. Може, буде заряд такий якийсь? Ні, ніякого. Екі не віддається. Ніхто не віддається, всі тип-аут роблять. От Котали помер. Все, молодець. Це плюс заряд. Це заплановано було. Чисто позитив для мідера Бісткост, плюс заряд на Спіріт Весел. Все правильно зробив. Тепер буде шанс на кіл у відповідь. І от думаємо, кого вони мають вбивати з цим. Так, бодай кого. Зі Спіріт Веселом насправді не треба недооцінювати, там правда дуже багато шкоди залітає. Сповільнення задувка Спіріт Весел – це сильно. А в цей момент Ксібі, подивіться, що... Це без стаків! Йому барабани долетіли без стаків! У нього гра життя! Долетіли, да, на 12 хвилині. В нього є аганіми, він зараз з аганімом з цим дуже швидко всі ці стаки викачає. Як тому, що... І кажуть, що на Бістмастері там приємно на 7-му рівні стаки фармити, до 7-го не хочеться, бо, типа, довго, там, третіми сокирками на 5-му. Тут просто на 10-му приходить Ксібі, вже з зібраним аганімом, взагалі за 20 секунд ці стаки закачує, отримує собі ще величезну кількість коштів, отримує собі 11-й рівень з цих еншентів. Майже 12-й зараз. Побіг собі на ворожу половину. В кінці 13-ї хвилини у нього буде другий Primal Roar, тобто 12-й рівень у людини буде. Як це грати? За анімом? Ух, задача. На 9 тисяч наприкінці 13-ї хвилини. Тут ще й майже блінк у нас у Екі. В теорії можна було б тревела взяти навіть на цій мапі, але блінк також непогано. І Біст що? Біст у нас пішов, ми бачимо. Нарошан ДК через Мідас грає, щоб бодай якось. Наздоганяти. Мені це здається, що це погано. Мені здається, краще все одно армлет брати. Це майже ті самі гроші, але з армлетом, ну, в тебе є шанс бодай атаку на себе пережити. Бісмастер спокійно тут собі Рошана закачує, це буде в нас гіда для Біста. О, артобстріл пішов у нас, але Ксібі вже забрав Рошана і втрачає гіду цю, проте на це витратили ультимативні здібності Бісткоуст. І тут Вайпер вже готовий наздоганяти суперника, Віспера чіпляють, Віспера пробивають. Віспер тип-аут зробив своєчасний звідси. Герої, які могли б приголомшити, вони трошки позаду. Та й малувато героїв, які приголомшити можуть, якщо ліворуч подивитися, у вас дві ультимативні це стане. Вайпер 0 станів, Фенікс 0 станів, ну і Нага, ну сітка, добре, сітка може збити, але в цілому маловато того. І тавер знизу забирають гравці Авулус, та й лізти туди немає жодного бажання. Ну, тут сапор 9-го рівня літає, з блінком якщо що, Вайпер ультимативний у нього немає, але сповільнення по Віспору працює. Його навіть отак безконтактно заберуть, не треба використовувати ласо. Ейкі. На цьому ласо можна зараз Люмпі притягнути. Він це робить. Він на цьому ласо притягує до себе Люмпі. Люмпі отримав ультимативну від Вайпера. Відійшли. Фенікс встановив супернову, щоб не було подальшого тиску. Супернову ніхто не розбиває. В цей момент зі спини заходить Ксібі. Ось він, Драгон Найт, якого не могли вбити. Друзі, дві мапи не могли вбивати ДК взагалі. Він просто, ну, не дох, цей Драгон Найт. Тут щось абсолютно жахливе. Тут дурачьо разом з Юрагі і разом ще з кимось, у кого свої моменти є. Оце все було зібрано зараз.
Драгонайтом. Я нагадую вам, що ми дивимося цю трансляцію за підтримки офіційного спонсора GGB. Тримайте свою лінію та болювайте за улюблені колективи. І Ельмішо гине. Ксібі ще одне вбивство. Тут тупо добивання йде. Без костів. Розраховувати на Драгонайта можна було б. Він перший в своїй команді, але у загальному заліку. Ну ви подивіться. Там просто скажене відставання. Драгонайт має менше за Бістмастера вдвічі. І в півтора рази менше, ніж має Нага. Цей момент. Так, тут кільчик був. Сонейко забрали. Камбеком це назвати важко. Але буде щось. І біс поступово виходить в пайп. Після блінку. Блінка ганім вже є. Навіть не БКБ, а просто пайп на команду. Щоб вже такий максимальний файт проводити. По руками, реально праворуч, руками ще не встигли так розкачатися, щоб щось зробити. Все, що у вас є, це магічна шкода. Ну і пайп, як якомога доречніше тут виглядає. Це щоб забетонувати вашу бійку. Кого там знайдуть котла? Можуть знайти. Є блінки насправді. Тому... Лампі помирає під своєю базою. І вежа впаде. І вежа впаде, і дійсно з кожною хвилиною більше і більше програють Біст Коуст. Гра вийшла з-під контролю. Бістмастер 4.05. Чудова гра від Ксібі, чудова гра від Екі. Зруйнували вщент просто ворожий сейфлейн. І нема чим їх зупиняти взагалі. Ну і далі, да, вони грають з Бістом і Нагою, коли вони контролюють всю мапу. А це герої, які можуть дуже багато простору перетворити на фарм. І Біст Коуст у надзвичайно складному становищі опиняються. Біст Коуст Фенікси шукають. Не вгадав, спис витрачений. Фенікса і тут не вгадав Ельмішо. І Фенікс просто тікає, що дуже прикро. Справді барабани натиснути і просто бігти. Ніхто тобі нічого не зробить, ніяка арена. Вони хочуть якось перерізати йому шлях. В цей момент вже втрачає Дарквілоу. Вона має тут гинути і... Встигає супернову встановити і можу... Ласо немає. Ласо немає. Було б ласо у Екі, щоб зміг би і Санейко тут врятувати. Екі. Бодай якесь вбивство зробили. Бодай щось, коли останній раз ми вбивство бачили від Біст Коуст. Я вже і не пам'ятаю. 16-5 у нас рахунок. ДК все ж таки виходить в цей армлет після Мідасу. 12 рівень є у нас байка. Вайпер. Ми бачимо тривали Драгонвен з БКБ. Все чудово у Штормера. Як для Вайпера 9500 на 18, і це хороший Да-да. Результат. Це все ж таки герой, який не може похвалитися швидкістю фарму. Ну, це от в них кидається. Всіх чудова гра, як 14 тисяч перефарму на 19-й. То... Єдиний, хто там декілька разів загинув, це був Санейко, да, і навіть у нього, як для п'ятірки на Феніксі, все чудово, тому що команда йому також надає простір, він свої рівні і свій фарм отримує. Нага, ми бачимо, вже Манта, Оркіт. Все кайф. Лотус у Марса в планах. ДК ми бачили, що там чисто король рукавичок, Мідас, армлет. Але це от просто щоб жити, щоб мати змогу качатися. Тому що для бою цього дійсно недостатньо проти того, що вже є у Авлос. Ще от я думаю, що просто Авлос чекають появи пайпу. Найдорожча частина вже була придбана у Ксібі. І коли з'явиться повноцінний пайп. А, ось і він. З'явився повноцінний пайп. Я думаю, що це буде початок кінця, бо це для бісткостів, що вже таку на вирішальну пряму мають виходити Авлоси, забирати геть усе. Ельмішо гине. Ти навіть вже не розумієш, від чого вони гинуть. От вони просто гинуть, гравці бісткост гинуть від всього. От всього, що на мапі з'являється. Нага тут в соло з Оркідом забиває котла. Ельмішо загинув в міді. Просто вийти навіть ти на мапу не можеш проти цих героїв. Ви втратили до 20-ї хвилини дві тір-два вежі. Добре, одну. Друга зараз впаде.
на 20-й. Штормштормер просто має нести собі агнім-шарт. Ідіть закінчуйте. Можливо, можливо. Ну він планує, бачиш. А, планує, так, да, після Кюрікенпайком. Буде шардик. Ну от вони зараз ще заберуть вежу знизу, перехопили, забрали трикутник суперника. Зараз заберуть аванпост. Не аванпост, а цей торментор. Вибачте, бо за вежу битися ніхто не може. І Біскос це розуміє, що, скоріш за все, зараз суперник жадібно зіграє тут. Окей, він зіграє жадібно. Як вони будуть, як вони ж тут не будуть помирати? Вони з цим пайпом не відчують торментор. А потім, коли файт почнеться, вони з протиснутим пайпом вас не відчують. Біст в соло пішов. А Біст вирішив повитрачати трошечки хітпоінтів. Власне, розсадко, то задувку туди. Ну, 21 хвилина. Руна Візду має з'явитися на Котлана, гарчали. Котл страждає, Котл загинув. Розбили його. Екі може загинути від Снепфайр. Чи зможе він розмінятися? Ну, і бачимо, що Сліп натискається від Наги. Щоб там це скомбінувати, якимось чином Ксібі вже застрибнув на базу. Мус під тір 3 вежею. 21 хвилина. Тір 3 вежа? Ні, не цікавить. Пофіг, хто там, яка там вежа. Ну, це остання мапа, тому не пишуть нічого без коштів. Не пишуть, так. Да. Загалом... Проте зараз вже 21 хвилина, 21 тисяча. Той самий момент, коли по тисячі за хвилину здобуваються на Савус. Це дуже багато. Я не побачив, тому шарт випав, ти не бачиш? Не відігрується. Зазвичай, якщо чесно, ні, не звернув увагу. Ну, точно не Вайперу. Все, що ми знаємо. О, дві руни тут ще на додачу, тут ще Торментор. Ой, така таки, ні-ні-ні-ні-ні. Щось там відбувається, що мене не цікавить. Феніксу зараз. Майже побачив його, до речі. На, і Бетіку. Бетіку випав шарт минулий раз. Сапорти взагалі не живуть. Сапорти гинуть, от вони просто гинуть поруч. Я Ельмішу вже не вперше бачу, де він просто гине від АОЄ демеджу, який там Firefly чи ще щось накидається. І Ельмішу просто зникає. Бідненька Дарквілу. Оце Екі. Сумний, бо нафідав. Мечлеєр в планах у Штормштормера. Та шардик купи, іди хайграунд ламає. Тобі чи не вперше на цьому турнірі дали виграти БО3? Не профукай все. А ось вони зустрілися. ДК, який ми казали, що він проти Наги, яка з ілюзіями. Ні, ну слухай, ну тут 16 тисяч Нага, 10 тисяч ДК, і тут тімейти у Наги поцікавіше. Да. Ні, я кажу, що в чистому тут, полі звісно, з рівним нетворсом можна... Зрозуміло, можна, що да. Без шансів взагалі у нас да. Для ДК, і далі просто стрибають у нас Авлос, натискається пайп. Розумію. Герої шкоди не завдають, ми бачимо, лампі. Тікає просто під фонтан від цієї Наги. Нага, ми бачимо, у нас Тараску придбала. У неї все чудово. А просто АФК стоїть, чекає. Чекає, поки підійде лампі. Можна підтягнути. Лампі вбили, насправді, таке враження. Лампі тут вбив бета і намагається навіть вийти, але його не відпустять. А і забирати треба вежу. І ультимативна. Супернова на реакції, да, встановлюється. Віспору не вдалося тут Фенікса полювати. І Віспор просто загинув. І Муза тут також зараз заб'ють, скоріше за все. Хоча є байбек від Віспора, слухай. Можливо, якось Нагу усім натовпом спробувати. Є Террорайз, який доджиться мантою спокійно від Смайлі Найта. І списом тут після байбеку не влучає Віспор. Його просто пробивають під Вайпер Страйком. Йому дуже боляче. Віспор після баю відправляється до таверни. Пайк намагається битися з Нагою, але у Наги набагато більше, і Нага просто його перебиває за підтримки від Бістмастера. Годлайк у нас у Кзіппе. Просто подивіться на білд Бістмастера. Ну, це неадекватно, на 25-й хвилині такого не може бути. Ну, і перефарму на 30 тисяч не може бути на 25-й хвилині, це теж не є чимось дефолтним для Доти. Не можуть вийти взагалі з бази. І зовні, що для вас, любі глядачі, хто не любить дивитися просто таке побиття, бо мені здається, що Біскост не заслужили такого побиття на третій мапі, але врешті-решт так сталося, то я вам так скажу, це скоро закінчиться.
тут немає ніякого сенсу йти з бази. Ресурси усіх дуже легко відновлюються, усіх фактично вони нескінченні. Безкос не можуть так сильно потріпати зараз Аволо, щоб ті були змушені відходити на базу. Чи на Рошана, чи ще кудись. Долітає до Наги ще і Бладторн, як ми бачимо. Нага навіть не переключає свою увагу на Снепфайр, яку тягнуть, бо вона просто гине, ця Снепка, за рахунок спелів. Немає кейпи. Мають з'явитися за хвилиночку, коли буде падати верхній лайн. Тут просто неможливо битися. Під глів, не під глів, під врив, під арену, взагалі під що завгодно. Просто неможливо битися. Арена ставиться. Ксібі підчепили, поки його хілять. БКБ чи встигне натиснути? Сліп натискається. У Ксібі є БКБ, а йому навіть воно і не треба. Просто сліп його рятує, ХП відновлюється. Немає Драгонайта, в таверну відправляється він, немає котла. Котла є бай. Ану на характері, байбек на характері, зажбурнути їх під фонтан, блайднінг лайтом. А що там, в Астралі? Мені здається, можна здаватися насправді. Що? Я не знаю, Біскост щось сидять, щось намагаються відбитися, сподіваються, що можливо там Марс когось під фонтан дійсно заб'є списом, проте цього не відбувається. Ну і да, Біскост здаються врешті-решт. Чудова третя мапа у виконанні Аулус.